На проведення заходу 18 березня на Майдані Незалежності. 6 березня ще подавалося. Ще 6 березня подано. Вона у Павла Богомазова, нашого адвоката, зараз знаходиться. Але ви бачите, що зараз на Майдані забудовано знову незрозумілими конструкціями. Причому, ну, це у нас достовірна інформація, що це організовано адміністрацією президента. Вибачаюся. Встановлені конструкції, ну це просто знущання, тому що воно приурочене і анексії Криму, і операції 18-го року полковника Болбочана. І це знущання, там, де висить Крим наш. Ну, таке враження, що хтось святкує анексію Криму, а не жалкує за цим. У нас абсолютно достовірна інформація, що це організовано адміністрацією президента. Керує цим заступник керівника адміністрації Ковальчук. Я не пам'ятаю, що він ще залишився там на посаді, але він, власне, координує цю дію. Організовано це за кошт міста Києва. І, власне, робиться все, щоб ми тут не проводили акцію. Щоб просіяти, дестабілізувати і так далі. Сьогодні з самого ранку тут нацгвардійці з автоматами, з собаками. Я думаю, що вони спеціально роблять ці вкиди з Надією Савченко для того, щоб власне не було цих мирних зібрань. Поліція майже повним складом керівництва міста Києва зараз тут знаходиться. Вони нас вже попередили, що вони не будуть нам дозволяти встановлювати сцену. Ми хочемо поставити сцену ось тут. Власне, нам тут, ви бачите, Хрещатик вже перекритий. А ми хочемо встановитися на тут. Вона нікому не заважає. На цю акцію, яка присвячена Криму. Причому це треба робити не тільки в день анексії, а постійно піклуватися про переселенців, про кримських татар. Ви бачите, що крім нас тут, які прийшли сюди, щоб зараз забезпечувати проїзд сцени, тут ніхто не приходить на цей захід. Це просто імітація, заставлена конструкціями, подібними на прапори, для того, щоб просто не давати нам тут збиратися. І це відбувається якраз завжди напередодні. Тому ми зараз чекаємо сцену. Я звертаюся зараз до киян, які нас дивляться, приїхати до нас, підтримати нас, бути з нами, для того, щоб ми могли завтра тут проводити свої вічі. Ми в будь-якому випадку завтра збираємось тут о 12-й годині. Кияни, які нас дивляться, які планують прийти, ми рекомендуємо виїхати завчасно, тому що знову будуть перекривати, скоріш за все, метро, знову, скоріш за все, будуть рамки для того, щоб довго люди заходили. Але в будь-якому випадку ми тут збираємося. Я думаю, що треба збиратися раніше, там з опів на 12-ї, і вже будемо по ситуації тут проводити наші вічі. За будь-яких обставин, за будь-які погоди. Зараз чекаємо машину. Я ще раз, ми зараз на Майдані Незалежності, поки що. Тому що ми не впевнені, що це взагалі доїде сюди. Скоріше, це її будуть ще раніше блокувати. Тоді ми тут, скоріше за все, туди і вирушимо. І звідти вам продовжимо спілкування. Але я прошу киян приєднатися до нас. Тому що це важливо зараз всім активістам бути тут. А завтра, само собою, бути о 12-й годині на вічі. Тут з різних районів, не тільки з партійних організацій. От, наприклад, прекрасна тільки що була жіночка, це явно представник київської інтелігенції, вона каже дуже просту річ, каже: люди, вставайте з диванів, ми виходимо не за Саакашвілі, ми виходимо проти цієї влади, ми виходимо проти узурпації, проти корупції і всього того, про що ми говоримо постійно. Тому, будь ласка, приїжджайте, доєднуйтеся. Якщо можна було раніше говорити, що я не хочу туди йти, тому що Михайло Саакашвілі мені не подобається, чи щось інше мені не подобається,
Так само все відбувається. Справа не в Саакашвілі. Саакашвілі просто став символом, і це наш криголам, який фактично нас об'єднує. Але так само, дивіться, так само блокують Майдан, так само зараз не будуть пускати машину. За державні гроші, за наші з вами податки. Це встановлено, це досить дорога річ. Ось ця жіночка, підходьте, будь ласка. Це кияни, які нас підтримують. Я кажу, якраз вас згадував, кажу, що ви казали, що ми не за Саакашвілі, ми за зміну цієї влади. Конечно. И вообще, ну как, вот знаете, что меня добивает? Когда говорят журналисты о том, что вы же выбрали, мы выбрали. Ну как нам распознать того, кто идет к власти, того же президента, того же депутата, любого? Ведь нам все обещают очень все хорошо, все красиво, все, но мы же не знаем его как, чем человек дышит. Мы же не знаем, мы не можем знать, кому верить, кому нельзя. Ведь нам в уши заносят то, что им нужно слышать, чтобы мы слышали. И люди, особенно нашего поколения, нашего и старшего, верят телевизору, верят газетам. А я считаю, что нашей теперешней власти вообще нельзя верить. Нельзя верить, потому что это все неправда, это все ложь. Это все, они говорят нам то, что им нужно, чтобы мы слышали. Я уже говорила об этом. Ну, я не знаю, что еще сказать. Треба змінити закони, щоб була можливість відкликання президента і депутатів. Чи ми виходимо за імпічмент? І ми могли його змінювати кожні 2 роки. А імпічмент – це однозначно нужно прийняти в закон. Однозначно. Однозначно. Ребята. Можете підійти, будь ласка, всі? Так, так. Ребята, значить, машина зараз біля українського дому. Там їх не пускають вже. Зараз там паркан стоїть. Тому я пропоную, щоб ми туди... Де машина є? Ми туди підійшли і разом йшли попереду машини. І будемо йти так, як нам це дозволено, з народним депутатом Юрієм Дерев'янко, з дозволом, який у нас є, з адвокатом, який є також і головою організації, який подавав заявку, просто згідно чинного законодавства. Ми не порушуємо жодного закону. Ми не порушуємо жодного закону. Ми діємо виключно в рамках чинного законодавства. Немає жодного забороненого рішення суду на проведення заходу, жодної заборони встановлення сцени. Тому я пропоную, щоб ми потихеньку туди вирушали і будемо разом добирати автомобільні рухи. Давайте разом, зараз Женя, прямо разом, да. Підемо. Можеш так, пожалуйста? Давай мені мікрофон, якщо що я начну. Ні, не наш. Ні. Та ні, ніхто. Телефон там. А вони на связи, да? Ну, це герої. Куди ми йдемо? Прокоментую. З тієї сторони повинні автомобіль завозити зараз елементи для встановлення сцени. Поліція попередньо каже, що буде чинити нам перепони. Чому нам не можна це робити, пояснити нам не може. Тим більше нема жодної заборони суду. І тільки суд може заборонити проводити мирний захід і встановлювати сцену. Тому само собою, що в діях поліцейських, це я вам як адвокат кажу, як мінімум було значно, це 365-та перевищення повноважень правоохоронців і 170-та перешкоджання громадським організаціям, партіям при час здійснення їхньої діяльності. І наш зараз план, що ми будемо? Ну, ми хочемо подивитись, як вони будуть перешкоджати, тому що... І чим вони це головне будуть аргументувати? Машина повинна з'їжджати з тієї сторони, якраз і йдемо, зокрема, народ.
можливість побути. Це все і побачимо. До речі, я хочу також звернутися, якщо випадково нас дивляться народні депутати, щоб теж приїхали нам допомагали. Тому що на сцену виходити всі бажають, а допомагати, коли реальні справи потрібні. Ми зараз перепишемо, хто є народний депутат. Чекаємо, зараз вийде водій з камери. Десь тут, так? Так, так. Машина тут, ми зараз чекаємо машину для того, щоб... Люди, будь ласка, хто нас зараз бачить, нам потрібно.
сюди кияни, це напроти українського народу. Ми будемо намагатися відповідно до чинного закону зробити сцену. Хай будуть наші заявки, має бути встановлено на питання незалежності. Перешкод ніяких не може бути, тому що це все законно, так? Звичайно, все законно, все зареєстровано. Бачимо, що Порошенко байдуже, що законно чи незаконно, але тим не менше, з нашого боку все законно, тому ми бачимо, потрібно до процедури, до порядку, до закону встановити зараз це. А чи будуть перешкоджати, чи ні, ще не відомо. І, по-моєму, ви на це маєте право. Звичайно. Повне право. Ми всі на це маємо право. Совершенно. Я, простой чоловік, маю право на те, як всі люди, повинні мати право на те, щоб встановити те, що ми хочемо. Висвітити свої какісь, свою точку зрення. Так, так. А почему-то нам все время запрещается. Почему? Юра, а що вони кажуть? Що вони кажуть, правоохоронці? Тобто, мабуть, техніка під'їде зараз з сцени. Правоохоронці роблять вигляд, що вони нічого не кажуть. Да. Вони сказали, що в них отримана усна вказівка з адміністрації президента нас туди не пускати, але вони ж не хочуть нам показати якісь письмові розпорядження, щось інше. Тому ми зараз, відповідно до закону, до заявки зареєстрованої, хочемо дати можливість інженерам, людям, які технічну роботу роблять, встановити сцену для того, щоб завтра ми могли о 12 годині провести мирний мітинг, мирну акцію протесту на Майдані, так як у нас це вказано у заявці. Тому ми чекаємо зараз водія, чекаємо зараз відповідних людей, які будуть встановлювати сцену. Разом з ними будемо це робити. Так, і подивимося, яка буде зараз реакція нашої поліції, яка так має забезпечити виконання закону і забезпечення громадського порядку. Дякую за коментар. Друзі, скажіть, хто нас зараз дивиться, ми вже зараз на Європейській площі. Ми тут чекаємо машину. Якщо хтось зараз вирушає, або хтось поїхав уже, там, наприклад, і ви з ними маєте контакт, ми перейшли до Європейської площі, ми тут чекаємо зараз на транспорт. Тому, будь ласка, ми перемістилися зараз на Європейську площу. Там скажіть своїм друзям, хто зараз дивиться, хто поїхав, що ми на Європейській площі зараз знаходимося. Так, так. Дякую за коментар. Ну почему люди имеют право? Кажут, что ее зупинили біля фуникулера. Кто не разумеет, что бывает зараз? Дочекатися сцени, которая про нас сидит. Зараз стаємо, а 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 зараз стаємо,
Не подим. Вся процедура чуть випустила за курі. Не подим. Це на стрім. Але Саакашвілі, ти щось викрасивий. Приміш. Ми зараз знаходимося на європейській площі. Чекаємо заяви, яка була надана сцену. Щоб ми її гості зробили на площі. Завтра акція 12 годин. Мирний протест. І для цього, щоб його провести, відповідно до нашої заявки, яка є зареєстрована в Київській міській державній адміністрації, як вимагає закон. І ця акція ніким не відмінена, ні рішенням суду, ніким абсолютно. Ми зараз маємо дати можливість встановити сцену на Майдані для того, щоб завтра акцію провести. Ми знаємо, що з адміністрації Порошенка надійшла вказівка блокувати максимально проведення акції, порушувати конституційні права громадян України. І цим займається Петро Порошенко, цим займається Ковальчук, заступник голови адміністрації Порошенка. Цим займаються всі інші виконавці, які загромадили і забудували зараз Майдан конструкціями цими жахливими. Мало того, цим займається режисер Сергій Проскурня. От. І також Кличко. Сьогодні ми мали дуже хорошу зустріч з героями України, Мустафою Джемілєвим, і мали зустріч з Степаном Хмарою, на якій Мустафа Джемілєв взагалі навіть не знав, і меджліст кримськотатарського народу навіть не знав про те, що виявляється за їхніми спинами, прикриваючись святими речами, анексію Криму, аферисти з Банкової вибудовують такі конструкції під так званий флешмоб на завтра. Тому ситуація зрозуміла. Мало того, вони просили кримсько-татарського представників кримсько-татарського народу у громадських організацій, щоб вони навіть лист написали пану Саакашвілі і Руху Нових Сил про те, щоб Рух Нових Сил не проводив ніяких акцій завтра у неділю. На що представники кримсько-татарського народу сказали, що вони не будуть брати в брудних ніяких інсинуаціях і не будуть використовувати святу тему для кримсько-татарського народу анексію Криму для політичних маніпуляцій. От. Тому ми розуміємо цей весь план дій. Тому зараз ми хочемо, щоб сюди під'їхала техніка, от, під'їхала сцена, і ми разом з громадою, разом з людьми, з активістами довезли цей автомобіль до Майдану Незалежності і встановлювали там цю сцену. Так. Дорогі друзі, тому, будь ласка, ми зараз знаходимося на... Підходьте до європейської, підходьте на європейську площу. От, ваша підмога і допомога потрібна зараз тут. От, не тільки громадян України, не тільки киян, а в тому числі і народних депутатів, щоб ми зараз могли зафіксувати всі можливі порушення закону з боку поліції, якщо вони це будуть робити. От, і чим нас тут буде більше, тим ми швидше і простіше зможемо забезпечити людям встановити сцену. Тому підходьте, будь ласка, зараз на площу Європейської Незалежності, але ми зараз знаходимося на Європейській площі, чекаємо автомобіль. Підходьте сюди. Друзі, то почекаємо на Європейській площі, підтягуйтесь. Будемо чого тебе шапки, друже? Холодно. Будемо встановлювати сцену. Чекаємо машину з технікою. Ну, дякую. Ну, шапку надівати. Голову треба зрити, голова це важливо. Робимо репости, поширюємо трансляцію. Так, друзі, ну що? На цей час они решили застроить всю площадь конструкциями и прицепили уже к ним крымско-татарскую тему. Хотя нормально не могут даже написать имена городов в Крыму.
Вот этот цинизм как-то должен закончиться. Вы сейчас собрались, мы будем ставить нашу сцену. Вот, вы видите, наши сторонники собираются. Где люди? Добиваться элементарного права отстаивать свои права на Майдане. На святом политическом и социальном месте сбора украинцев, где единственный шанс был, и доводились до конца народные протесты. Порошенко решил его украсть. То есть, если Янукович просто там поставил елку, то Порошенко ставит там многотысячные елки, которые стоят намного дороже, и блокирует полностью эту площадь. По такой степени он боится своего собственного народа. Так что мы находимся сегодня вместе. Вот сейчас покажу наши. Скажи, будь ласка, народному депутату и адвокату, ты на тебе чи ні? Пускай люди сами. Так, друзі, підтягуйтесь. Добрий вечір. Всіх закликаю. Зараз, коли є можливість під'їхати на Європейську площу, на Майдан Незалежності, тут знову готуються, ми бачимо, загони поліції, так званої. Ну, це справжні беркутівці і міліція. Да. Сценарій той самий. Вони порушують закон систематично. У нас все згідно чинного законодавства оформлено. Мабуть, треба буде, як для Верховної Ради, ми передавали обладнання. Треба народні депутати. Зараз ми будемо встановлювати сцену для завтрашнього майбутнього маршу. Всі документи оформлені належним образом, належним чином. Так, згідно чинного законодавства. Є дозвіл від городської мерії. И ничего, в принципе, этому не должно препятствовать, кроме каприза одного уже сошедшего с ума человека, который не знает уже, как отгородиться от своего собственного народа. Хлопцы, у меня есть пропозиция підійти до поліції зараз, запитати, які у них плани. І чому вони тут взагалі стоять, і сказати їм, що нам їхня охорона не потрібна. Тому що це корд знову стоїть в балаклавах. Беркут, це не корд, це той самий беркут, який вбив людей на Майдані. Ми запитаємося, що... А чого вони з автоматами ходять? Невеликою рукою. Вітайте. О, це ці підари з автоматом. Дійсно, ми повернемось. Ні, не йдіть, ми зараз повернемось. Охорона публічного порядку. Охорона громадського порядку від кого? Від кого охороняєте громадський порядок? І можна, будь ласка? Від нас і чи... Адвокат Багамаза, ваше також посвідчення, щоб... Щоб ми зрозуміли, ну звідки ви? Я буду показувати, як вони знімають. Тут насправді, друзі, ми бачили весь цвіт київської поліції, вже все керівництво знаходилося. Це відповідь на питання, що влада не боїться мирних маршів. Знову це хлопці використовують в боротьбі з людьми, знову дають накази незрозумілі злочинні. Весь цвіт поліції, вони просто зараз всі в формі, не видно розпізнавальних знаків, але ось тут стоїть керівництво поліції, командир полку, там я бачив заступника, начальника главку. Так що тут весь світ прийшов, щоб нам не дати можливість поставити сцену. А яке у вас завдання от зараз? От вам, ви прийшли зараз, яке у вас завдання? Я теж на Володимирську 15 прес-центр. Ну як, ви зараз представник роти? Я вам обіцяю, є у нас прес-центр. Ні, ну ви ж живий чоловік. Ви жива людина, який виконує дві ноги, дві руки, доручення. Знаходимося по охороні публічного порядку.
Ну, від кого? Всі питання на Владимирську. Може, заміновано, може, ми дом не покинути негайно. Щоб було заміновано, то ми вас попросили благоукувати. Ми ж теж граждані, повинні розуміти, від кого охороняється гражданство. Можливо, можна знаходитися, тому що ми сьогодні бачили людей з автоматами, нацгвардійців, з собаками. Можливо, ми наражаємо людей на небезпеку. Нам ніхто нічого не пояснює. Що тут? Що відбувається? Питаюся на Владимирську 15. Ми звертаємося до вас. Ми з вами біля вас. Ми звертаємося до вас. Я народний депутат, до вас звертаюся. Яка Володимирська 15? Яка Володимирська 15? Що ви службова особа? Куди саме за яким знаходиться, яка є керівником? У мене нова номер телефону. Я вас знав отряд. Володимирська 15. Ви пропонуєте нам зараз туди піти? Ні, я вам пропоную. Рекомендую. Ви представник правоохоронного органу, рекомендуєте нам туди піти? Ви ж не робот. Шановні, ви ж не робот. Да? Ви ж українська поліція. Да, українська поліція. Ви ж теж українська поліція. Не робот, так? Да? Що відбувається? Живі люди. Ми запитуємо вас, що відбувається зараз? Чому стільки поліції зараз? Можете нам пояснити? Хтось може вам пояснити? Нічого не пояснити. Сказали, йдіть на Володимирську 15. Від кого? Слишком абстрактно. Це кожен день такі заходи? Такі заходи кожен день? Забезпечення публічної безпеки? Ні, ну забезпечують публічну безпеку обычно поліцейські, які стоять там патрулі машини. А ми не поліцейські? Ви усилили. У мене по освіченні що написано? Ви усилили, так, виходить? А хто ви усилили? Послухайте, я вам вже казав, що не присутку, тому я кордон. Нам треба біжати відсюди. Чого вам? Хто говорить, що ви кудись бігли? Скажіть, будь ласка. Що? Ви від нас почули, що кудись треба бігти? Ні, немає. Нас є те, таке количество і концентрація правоохоронителів може небезпечно знаходитися. Я вам вже пояснили. Для забезпечення публічної безпеки. Ні, нам пояснили, що обращайтесь на якому адресу, де ніхто не буде, буде дежурний час сидіти. И они скажут, напишите, пожалуйста, ваше заявление, оставьте. И когда Аваков проснется завтра утром, даст дозивку, и послезавтра вы узнаете ответ. Вот так работает система. Я боюсь? Да. Тобі я боюсь, я живу, что вы, правильно или нет? Я сотрудник полиции, что я должен бояться кого-то? Не-не, сотрудник полиции к вам сзади подходит, я поэтому говорю, чтобы вы не реагировали. Да нет, все нормально. Сотрудников полиции. Да, знаете. Дружно, ребята, абсолютно не в кайфом стоять в такой погоде, на самом деле. Просто дуже таке співпадіння, як тільки ми проводимо заходи, зразу посилюються заходи безпеки, причому нас охороняють від міфічних взагалі істот, які порушують громадський спокій. А зрештою це виходить так, що нам заважають працювати, проводити абсолютно мирні зібрання. А ви ж машина та сцена, можна йти по все законно. Ми можемо, машина зараз машину вже зупинили, ми чекаємо, чи вона зможе проїхати далі. Якщо ні, то ми туди підемо. Ви ж, от ви як представники поліції, як самі прекрасні, у нас з вами комунікаційна група, це, до речі, хороший приклад реформи поліції. Дякую. А от скажіть мені, будь ласка, ви ж погоджуєтесь, що у нас сьогодні абсолютно все законно є для того, щоб встановити сцену і проводити завтра наше мирне ніч? Що мається на увазі закону встановити сцену? Ви ж самі розумієте законний спосіб встановлення малої сценічної влади? Згідно чинного законодавства, там вказано, що буде встановлено, яким чином поховано. Це узгоджено з міською радою. Це погоджено, вони це способом повідомлення, чи як це реєстрація. Жодної заборони рішенням суду немає, вірно? Я вас послухав, можна я тепер? Будь ласка. Офіційне розпорядження від органів місцевого самоврядування. У нас немає, є тільки офіційне повідомлення. Розпорядження в нас є на встановлення, як ви бачили, на медальні зважності. Розпорядження – це якщо вони співорганізаторами, а вони інформують, що вони нам не можуть. Я особисто спробувався до тебе хочу. Ви скажуть, що ми не можемо там заборонити. Вам може заборонити тільки суд. Це всі знають. Що у них є доручення, вони це автоматично роблять доручення, інформують службу, що буде відбуватися цей захід. Ось і все. Заборони у нас немає, вірно? Заборони у нас на проведення заходу немає. Немає. Тобто ми будемо діяти абсолютно законно. Ви маєте забезпечити, щоб все було встановлено відповідно до чинного законодавства, правильно? Так. І ця вся, послухайте, ця вся поліція, цей весь Беркут, спецназ, має зараз забезпечити, щоб все було встановлено відповідно до чинного. А ви можете нам пояснити, це що таке? Відповідно до чинного законодавства. Юр, ні, подивіться, будь ласка, це що таке? Іван, хотів вас послухати.
Я заступник начальника Шевченківського управління поліції. А прізвище як? Галатенко. А скажіть, будь ласка, хто самий старший тут керівник керівництва поліції? Не знаю. Може бути, це такий керівник. Застани, які там. Ви повинні знати? Да. Що відбувається? Ви ж забезпечуєте порядок. Шевченківська, так? Шевченківська. Галатенко. А якщо це бандити? Це не бандити, назвали. Ні, нам рюкзаки Авакова прийшли охраняти. Я не знаю, що ні, нам просто інтересно. У Авакова багато рюкзаків просто. Я інтересуюся. Може бути їх? Не знаю. Я тоді спитаю. Хорошо. Дружу поширити, тому що... Ну, зараз знаходимося в Київській площі. Попытка завести сцену вот на тому фото такого протидії не існує. Ми бачимо полицейський. Ви да. Можете представитися? Не забуду. Чому це? Ви поліція? Ви поліція? Так який наказ у вас? Скажіть, будь ласка. Вам дали наказ сюди вийти, щоб що? Зараз знаходиться керівництво групи нових сил, представники юридичної нашої групи, безпечно, зрозуміло, і правоохоронного органу, що ми будемо наводити систему встановлення. Всі законні підстави для того, щоб це зробити, у нас є. Ваня, які були пояснені? Ні, як завжди. Звертайтесь до центрального управління. До президента. До кого? До прес-центру. До прес-центру. Значить, прес-центр рішає цьо. 100%. Я думав. Це мені нагадує один комедійний радянський фільм, коли там по перевороту, коли війська захопили владу, там був такий діалог. Коли журналіст спілкувався з генералом одним, він каже: скажите, а приказ був? Ну, звісно, був. Ми що ж, ідіоти, що ли, що без приказу діяти? А хто дав приказ? Ніхто. Вот такая вот интересная ситуация. Подождите, я не понимаю. Я, конечно, извиняюсь. Кто приказ был? Был. Но... Что ж, мы идиоты, что ли, без приказа действовать? Поэтому вот сейчас никто будет ставить сцену. Завтра. Еще раз всем напоминаю, что состоится марш 18 марта. Уже на Майдане. Так что не ходите, пожалуйста, и не идите к парку Шевченкова. Из-за того, что мы все привыкли там собираться, завтра уже мы собираемся на Майдане. Будем проводить нашу акцию здесь, на этом месте, потому что ну, мы не должны следовать сценарию каких-то больных с администрацией президента, советников Порошенко, Ковальчуков и так далее, которые за наши с вами деньги занимаются этой ерундой. За наши с вами деньги ставят уже полгода, обстраивают весь Майдан уродливыми конструкциями и спекулируют цинично абсолютно, по-фарисейски, погибшими реальными героями. Эти деньги не идут на помощь
семьям, например, погибших этих ребят, семьям Небесной Сотни. Никто на самом деле не переживает за крымских татар, которыми сегодня они решились закрыться, да, и прикрепили уже к этим грубым конструкциям их имена. И так далее. Поэтому у этих людей ничего святого реально нет. Вот ничего святого нет. И, наверное, это самая лучшая демонстрация сущности и палестинского власти Порошенко. Временной власти Порошенко, потому что это долго не будет. Тоді, якщо ви згадали Кримська операція, до неї ще місяць. Вона була 22 квітня 1918 року. Тобто конструкції ставлять за місяць. Так. Вони вважають нас за єдині. Не тільки нас, а взагалі всіх людей. Є компанія, там названня та компанія по законам, яка заробляла мільйони на таку воду благодаря Синтеко. Благодаря Синтеко. Синтеко. Компанія Синтеко. Організатор цієї акції це режисер Фоскуля. Воно там написано звісно. Спасибо діду за победу. Це ж повністю російський вас. Там тільки залишилися. Причому змістовного навантаження жодного. Навіть не встигли надрукувати, тому що ви в попихах робили ці конструкції. Нічого, жодної інформації, крім про інформації в 18-му році по полковнику Болбочану. От цікава дуже ситуація, коли всі ці ребята, які би зараз в казармах сиділи, ви спокійно, в теплоті, там, обсуждали бы свои личные вопросы, отдыхали и сегодня направили сюда. Непонятно почему. Непонятно почему. На завтра, на 18 марта. Единственный человек, который мешает сегодня прогрессу в Украине и держит и является гарантом олигархата, который реально блокирует весь прогресс в Украине, он просто ушел, оставил страну в покое и дал возможность новым социальным лифтам и новым молодым украинцам прорваться и пробраться к инструментам реальных изменений. Вот тупо вот так упираются и будут упираться. Но даже если Порошенко думает, наверное, что он победит парламентских выборов, там, фабрикациями, фальсификациями и так далее, невозможно, чтобы этот человек долго просто остался пробраться. Невероятно, потому что у президента, у которого нет ни одной победы, у президента, у кого, у которого 85% недоверия, негатива, невозможно. Приховати ваші злочини. Ви вже герої світові. Я б не сказав би, що це така велика кількість. Ми тут знаходимося для забезпечення публічної безпеки. Для забезпечення громадського порядку. Це кожен ваш кисельник ви собираєте? Ви знаєте, що завтра буде відбуватися мирна акція? І це пов'язано з волевиявленням громадян і з конституційними правами громадян України. На яку ми, як організатор акції, подали заявку в Київську міську державну адміністрацію. Я не знаю, що подавали, чи заявку. І ви знаєте, що відповідно до закону, коли подається заявка, яка реєструється в Київській міській державній адміністрації, для забезпечення проведення акції встановлюється сцена, звук і все інше. Я не можу сказати, що повинно, як подаватися, де вона знаходиться. Визначене місце нам тут стає. Ми тут забезпечуємо публічну безпеку. Зрозуміло. Тобто ви забезпечуєте тут виконання закону і дотримання порядку? Так. Тобто ми зараз вас хочемо проінформувати про те, що відповідно до закону про проведення мирних акцій,
Ми хочемо, щоб ви забезпечили дотримання закону, так. Ви в тому числі і командир. Ми так і будемо. І забезпечили доставку сцени до місця, де воно вказано, на Майдані Незалежності, щоб можна було її спокійно, без перешкод, без ніяких тітушок, без ніяких тут зайвих осіб, незрозумілими, які ховаються, цю сцену встановити і дати можливість громадянам України провести мирну акцію завтра зранку. Дякую. Шановні колеги, але зараз наша сцена, а можна вас, будь ласка? Шановний пане. Наша сцена, машина, стоїть зараз біля фунікулеру, тут внизу Володимирської гірки. Її запалила патрульна машина, і вже останні півгодини її сюди не пускають. Питання всі до патрульної поліції? Яким я боком виражаю, чи чином виражаю вас? Тобто ви не координуєте свої дії з патрульною поліцією? Розумієте, ми жодані сіл. І все. Ви не координуємо. Ми не координуємо. Ви не координуєте свої дії з патрульною поліцією? А де начальник патрульної поліції? Майже кожен. Друзі, я пропоную зараз спуститися до фунікулеру. Я думаю, іншого способу. Тому що вони кажуть про те, що вони за собі не пускають грузову машину. І що за машину вони не покористують. Машина стоїть до фунікулеру. Ви нічого не знаєте, так? Думаєш, ми дебіли, так? Ви особисто розстрілячий не давали? Ви нічого ніколи не знаєте. Ви не знаєте, що Аваков в рюкзакі ворують. Чим домовилися? А я вже звертав. Ми йдемо зараз вниз до автомобіля, так, яку там патрульна поліція заблокувала. Так, ми там заблокували, просто не пускають. Воно залишилося в часах Софта. Зараз будемо намагатися розблокувати цю машину. Тобто переписали тут Шевченківська поліція, тут строковики, а тут Печерська поліція. Звісно, чому вони тут, вони кажуть, тільки для забезпечення громадського порядку, але ну, це неадекватно, коли серед ночі строковиків, там навіть дівчата були строковики, виганяють на мороз і не пояснюють для чого. Ми шукати далі. Офіційних заборон у нас взагалі немає. Жодних офіційних заборон, звісно, немає.
то тільки суд нам міг би заборонити. Тому що встановлення сцени – це один з елементів проведення акції. Це підготовчі дії і тому подібне. Крім того, ну от, як я вже Олексію пояснив, значить, тут присутні з Печерської поліції керівництво, тут присутні з Шевченківської поліції і строковики. Строковики навіть більшість не знали, ну чому вони тут, їм просто дали наказ. Там навіть дівчата, яких вигнали от на мороз, ну вже по суті в вечірній час. Тому, ну, подивимося, як вони себе будуть. Тобто ми маємо повне моральне право встановити? Не моральне, ми законне право навіть. Ну, мораль це окремо, звісно. Акції зрозумів, що варто, коли от таке от скупчення представників Національної гвардії, то варто їм роз'яснювати взагалі, що відбувається, чого їх, тому що їм то їхнє начальство не пояснює. Дає команду і все. Хай люди хоча б розуміють, чому вони тут, що вони захищають, як їх хочуть протиправно використати і тому подібне. Це ми всі українці, ми всі живемо. Не те, що навіть в одній країні. Ми зараз в одній цій точці, тут в одному місці. Тобто, якщо вони будуть протистояти, затримувати, чи, не дай Боже, ще бити, щоб вони розуміли, чому їх на це незаконно штовхають. Ну, їм також це треба роз'яснити. Чого зупинили машину? Чи зупинили? Ну, взагалі, на підставі чого? Чи можна так зупиняти? Я не знаю. Вони можуть придумати, як завжди, що необхідно зробити догляд, оскільки було повідомлення, що... Ну, там, наприклад, або заміновано, або якісь недозволені для обігу товари, речовини і тому подібне. Побачимо. Куди витрачаються наші сили, ресурси і час. Тобто замість того, щоб працювати на якийсь розвиток, ми по суті через вчинки цих високопосадовців чиновників, у яких не зрозуміло, що в голові відбувається, змушені товктись на місці і заштовхуватись лбами один поміж собою. Хоча ми всі розуміємо, скільки тут людей. Тут багато науковців, тут багато справді людей робочих професій, я маю на увазі інженерів і тому подібне. Тобто люди, які свою розумову і фізичну працю могли б вкласти у створення чогось нового і позитивного. Ми змушені, по суті, топтися тут і нічого не створювати, а тільки от реагувати на такі незаконні дії. Силовиками? Ну так, це насправді дуже сумно, і так не повинно бути. Бо так докотимося, як оті за перебриком, що півнів не зрозуміло, з чого ліплять і тому подібне. Ну, все ж таки, треба прагнути орієнтуватись на ті країни, які виробляють якийсь інтелектуальний, високотехнологічний продукт і рухаються у своєму розвитку, а не тоді, коли влада бореться всіма доступними способами за своє збереження. Ну це таке вже мене понесло в якісь далі. І ще, до речі, щоб ефір дарма не витрачався. Хочу нагадати, що у нас в Україні як таке відсутнє законодавство, яке регулює громадські зібрання. Тобто була ще постанова тих давніх радянських часів, здається, 80-х років, яка скасована. Зараз, по суті,
по суті, існує тільки 39 стаття Конституції, яка каже, що громадяни мають право мирно збиратись, попередньо повідомивши. Навіть немає ні строків, нічого. Багато чомусь людей думає, що треба за 3 дні. Ну, от в голові отаке засіло, повідомляти держоргани про зібрання. І, зокрема, навіть інколи правоохоронці, ну, взагалі нонсенс, виписують адміністративні штрафи, якщо там раніше не повідомили. Хоча, в принципі, достатньо навіть за годину повідомити електронною поштою. Ну, і багато років вже є нагальна вимога, і проєктів дуже багато про саме регулювання таких громадських зібрань. Тому що тоді ми не довклися серед ночі, доказуючи, що ми маємо право. Хоча ми і так маємо право, дозвіл у нас є з печатями з усіх. Тому це також одна із прогалин, яку необхідно виправити. Ну, зараз ключова проблема, що не пропускають машину за сценою, в принципі, інші проблеми. Так, це зараз проблема, тому що не зрозуміло. Ну от. Серед нас народний депутат, хай, зокрема, йому пояснять і подадуть якісь документи. Ну, ми пам'ятаємо, як наприкінці 17-го року затримували також мікроавтобуси, в яких шукали вибухівку, навіть собак привозили і тому подібне. Звісно, що нічого не знаходили. Але така протидія була. Затягують, однозначно. Доїжджаючи до європейської порти, саме тут від 20 рівень. Та ніколи цих випадковостей немає. Поліцейські, та й не тільки поліцейські, добре організовані, завжди мають оперативну інформацію. І я впевнений, що слідкували за цією машиною ще сьогодні зранку. Тому, звісно, вони її переміщення знали. І дивно, що ще її раніше не затримали. Це вже не перший раз, це систематично кожного разу перед кожною акцією таке відбувається. Які максимум людини можуть протримати цю машину? Ну, невідомо. Якщо вони зараз будуть викликати, наприклад, вибухотехніків, це може бути до того, поки не приїде спеціальна служба з тими ж самими собаками. Вже таки не раз проходить. Вже підходимо. Зараз буде весело. Ничего не надо перекрыть.
Там немає заборони. Давай! Повторение пришло.
бачите, що вийшло. Це все нормально, блядь. У вас є чим займатися, у людей ждуть вас час у життя. Ви ж бачите, ви купуєте, ви десь працюєте. Звільняй машину. Звільняй машину сюди їхати. Персональна відповідальність, то, що не зробили, ту позицію, які до влади прийшли. Герої! Передати привіт та дівчата. Так, здесь на остановке.
Заробляють машину нашу. Мабуть, сильно дорога. Машина перекроє, що ти не заїдеш. Сейчас, сейчас подождите, почти себя то подтягивают. Раз, раз. Раз, раз, раз. Колонка у кого? Кому колонка? Раз, раз. Хорошо. Чекаем, еще подтягивают. Давайте покатаемся, будем рухать. Вот там машина и оточили. Вот там машина и оточили. Не напоминает. Машины, блин, оточили. Рядом ты более 3000. Лучше сидели. Ганьба! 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 Мирный только может быть, да, ну мы? Ганьба! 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 Почукаються, посилають. Що ви забрали свою машину? А чого машину забрали? Поліція! Герої міліція! На яких підставах? Ви вже на скільки? Давайте старшого. Тип технології, це не совпало. Ми просимо підійти керівника підрозділу, щоб обігаємо. Зульфія, Вікторів, Лічико. Від Верховного Ради ви теж блокували. Керівника підрозділу, сюди запрошуємо. Це не перший раз ви блокували. Блокує зараз машину. Ми запрошуємо зараз сюди. Нема керівника. Так, добре. Давайте зараз, Оль, давайте зараз всі зберемося в купу зараз. Вони не дають нам керівника. Те, що приспожує руку. Друзі, ми зараз на Європейській площі, хто нас дивиться, просимо сюди під'їжджати, допомогти нам. Потрібно, щоб машини блокували. Дуже велика потрібна підтримка людей. Нехай на Європейській площі. Нехай машини приїжджають, блокують вулицю, перекривають. Треба оточити цих покидьків, які автомобілі в чинному режиму Порошенка. Перекриваємо вулиці. Досвіди у нас є. Нас не злякати балаклавами оцими скритими. Вони думають, що непокарані злочини. Дуже важливо, щоб ця сцена завтра стояла, щоб 18 числа состоялся повноцінний суд. Вам не стидно вже, а? Вот, вот. Лицо испуганного и испуганного Порошенка, который боится. Це мирний мітинг. Ви хочете дочекатися коктейлі Молотова, так? Да? Ми мирно мітингуємо, мирно протестуємо. А ви дочекаєте голову мітингу. Зрозуміли? За 8 тисяч гривень, бля, на кілепродажі. Отут, от в Києві, виховали. Под людьми таких, які... Морди закрили, ніяких опізнавальних знаків. Ми розчиняємо, будемо тащити Київ. Чого ви сидите? Я знаю, що ви думаєте, кожного з вас. А ви будете, що робити зараз? Так, от такий герой, блядь, синку, блядь. Так?
воїн. Ви всі, хто служите, парашу. Будеш розказувати своєму сину, який ти герой був, да? Проти народу. Ви просидіть, не тониті 10 років, за це ще він дорогу. Фу, ми позорні. Ясних пояснень ми не маємо. Потім вже сина дорогу. Зараз машина заховлена, їхати далі. Рот открой, чтобы было видно, что ты говоришь. Ну, обычно вы пробуете. Ну, понимаете, я подождала на порог перед. Правильно, пропусти машину, не буде ніякої провокації. Нашу воно нам надо, вот. У нас заявлено акт. Дайте відповідь, чому ви не пропускаєте машину? Ви повне право має проїхати ця машина. Тому що адвокати, юристи тут працювали. Чому ви не пропускаєте машину? Відійдіть, я не буду вам пити. Заблокували машину, яка вбіжу працювати на руку. Мало бути повідомлення про цей злочин, і тепер вона читає слідчу оперативну групу, яка має розслідувати цей злочин. Тому вони оточили цю машину, де знаходиться сцена, нагадую, яку ми маємо ставити для проведення завтрашнього маршу, де вони вже перекрили Майдан, наробили цих конструкцій, і тепер нам розповідають, що тут є злочин, чекає слідчу оперативну групу, будуть проводити слідчі дії, тому що наче там щось сталося. Я вам хочу сказати, що, знаєте, це гірше відчуття, ніж під час Майдану. Тому що під час Майдану ми знали, що ми боремося з Януковичем, ми боремося з злочинцем, ми боремося з Паханом. А зараз, вибачте, ми хочемо попасти на Майдан, який став символом мирного протесту, який ми вибороли, який ми заслужили. Вони зараз заставили його барикадами, і що найбільш цинічно. За нашою інформацією, причиною для цих барикад був лист, вдумайтеся, від Національного музею Героїв Небесної Сотні. Тобто ці всі конструкції встановлені згідно цим листом. Від музею, який називається іменем героїв. А до цього я вам нагадаю 18 лютого, для того, щоб забарикадувати Майдан. Вони там повісили портрети героїв Небесної Сотні. І вечором 20-го, день розстрілів, день пам'яті, не дочекавшись, вони почали ці портрети знімати і топтатися по підлозі, по портретах героїв Небесної Сотні. Зараз тут став новітній беркут, який оточив нашу машину. І нам розказують, що тут вчинений якийсь злочин. Ближче подожди. Не кричи, не кричи. Вже, не треба кричати. Злочинний наказ, це... Ви виконуєте злочинний наказ. Відійдіть від машини. Ви є соучасниками злочину. Ви не даєте проїхати для встановлення згідно чинного законодавства сцени. Якщо вам не пояснили, що тут відбувається, я вам пояснюю, ваші керівники злодії, у нас мирні марші, жодної людини на наших маршах не постраждало. Ви зараз є співучасниками злочину. Розблокуйте наш автомобіль. Ви не маєте права блокувати. Оце брехло під назвою поліція сказала, що їде на виклик. А приїхало, ми його пропустили, дивіться на нього, мігає, ну там є на стрімах його обличчя. Він сказав, що їде на виклик, збрехав, ми його пропустили, і він приїхав і заблокував наш автомобіль. Путін хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Хуйло! Порок хуйло! Порок хуйло! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Ви соучасники злочину, розійдіться, поки є час! Поки є у вас час, розійдіться! Подивіться, що вони понаставили! Вам кормить сім'ю треба? Не подалося ні на які провокації. А 30 мільйонів подихають. Закон. Людей! Що, зараз що ти ховаєш обличчя? Один сміливий. Нормально, він не буде бити. Що? Який холод? Тому що в нас є заявка. Всі, хто в балаклавах, являються ФСБшниками.
Хлопці, срочники! Хлопці, срочники і слово хлопці в кортах! Якщо ви не знаєте людину в балаклаві, яка вас провокує бити людей, це ФСБ! Якщо ваш начальник дає наказ блокувати наш автомобіль, це злочинець, він ФСБ! Ви порушуєте закон! Ти не легітимний поліцій! А я ці роки копав окопи! Що ви збираєте на плечі? Тепер робіть! Те, що ми зараз бачимо, це вже є. З першого дня на Майдані поїхав добровольцем. Ви зриваєте обличчя, щоб не видно було, хто кого п'є. Шановні люди в чорній формі, відійдіть від автомобілю. І в зеленій теж. У вас жодних знаків немає. Крім державних знаків поліції. На площі Конституції біля Верховної Ради ми все-таки встановили обладнання і намети. Вони кажуть, що немає дозволу. Вони кажуть, немає дозволу. Слухайте, ну ви жартуєте. Закликаю всіх зробити роботу. Закликаю всіх під'їхати на європейський рівень. Ми там постановили одного протесту і проти Януковича. І зараз вони бояться страшно, щоб Майдан став символом мирного протесту проти Порошенка. І замість того, щоб Порошенко вийшов на Майдан, відзвітував перед людьми, а давайте згадаємо, як він солодко говорив з сцени Майдану, як він розказував про те, що прийде сюди звітувати. Я хочу призвать Кличко, призвать человека, который стоял 4 года назад на Майдане, который призывал выйти и поддержать его, прийти сейчас сюда и поддержать нас. Не слушать указки с администрации президента, не слушать этих незаконных совершенно требований и прийти поддержать активистов, установить сцену. Тем более, что мы за 2 недели установили... Женя, подощекай. Мы за 3 недели до сегодняшней даты официально поведомили Киев-администрацию о том, что у нас здесь будет митинг, о том, что будет останавливаться сцена. Никаких заборон, никаких поведомлений, ни решений суда, ничего не было. Кличко, приходите сюда. Если вы не боитесь, если у вас хоть осталась капля совести, придите сюда и поддержите майданцев, которые завтра проводят мирный, совершенно организованный, законный митинг. Слава Украине! Слава! Скажи, бро, я поганий оратор. Давид. Зараз я буду. Друзі, будь ласка, поводьтеся з поліцією, це я вам такою порада зараз. Виключно поважно, тому що ми тут будемо дотоки, поки ця машина не буде звільнена. Може нам тут... Да, нам не нужно сейчас ссор, не нужно никаких правопорушений. Мы имеем законный способ поговорить Державную администрацию Киевскую о том, что мы будем проводить этот митинг. У нас есть все представы для того, чтобы вы это мирно, законно и организовано. Пожалуйста, поводьтесь с полицией. Поважно, не провокуйте наших правоохранцев, потому что вы, на жаль, сейчас в Киеве написали незаконных показов. А потом перекрашиваетесь. Это наши дурные. Они нас калечат. А мы не рады. Я хочу закончить. Да, кажи. Слышно, кажи. Нормально. Хочу закликати міліцію, хай вона розійдеться і дасть поставити нам сцену, тому що в будь-якому випадку сцена буде стояти. Завтра, хлопці, нас буде не 100 чоловік, а біля 100 тисяч. І потім ми будемо діяти трошки радикальніше. Тому всіх киян, які зараз знаходяться, просимо прийти на Майдан на Залежності, підтримати нас, щоб нас тут було хоча б 1000-2000 чоловік. І тоді ми цю машину освободимо і поставимо сцену. В другому випадку, якщо машина не буде розблокована, ми поставимо сцену з їхньої конструкції. Тому ще раз закликаємо хлопців розійтися, освободити машину і не чинити незаконні дії. В інакшому випадку завтра будуть більш радикальні дії. Дякую. Петро, скажи, що думаєш. Я думаю, хочу, щоб всі знали, що зараз відбувається. Вони намагалися по-перше, всі машини, яких ми замовляли, щоб вони везли нашу сцену, вони робили так, щоб вони не везли.
Нарешті одна машина все ж таки наважилася повезти нашу сцену. Отам внизу її зупинили біля фунікульору, заблокували і відпускали. Ми прийшли, її вивели звідти. Її тут спіймали, заблокували з усіх боків. Отам два автобуси стоять, блокну. Так навіть, що ми не можемо відкрити двері для того, щоб витягнути нашу сцену і навіть на руках її винести. Тобто навіть це ми не можемо зараз зробити. Цілком вона заблокована, і підійти до машини ми також не можемо, бо вона оточена поліціянтами і національними гвардійцями. Оці поліціянти і національні гвардійці перед тим стояли отам. Ми підійшли і спитали, в чому ваша задача? Вони сказали, ми тут охороняємо порядок. Тоді ми сказали, то ви нам дозволите зробити все, що ми законно маємо право зробити? Вони сказали, так, ми дозволимо. Ми їм подякували. Вони сказали, навпаки, ми будемо вас охороняти. Це було півгодини тому. Оці люди сказали, що вони забезпечують порядок і наші права. Пройшло півгодини, і вони роблять все навпаки. Тобто їхнім словам вірити не можна. Це просто обманщики. Їм не соромно геть. Їхні обличчя закриті балаклавами. На них немає опізнавальних знаків. Вони діють як бандити, яких просто використовує бандитська оця от влада Порошенка, яку ми маємо позбавити влади. Бо ми, народ України, повинні мати керівництво, яке буде просто кваліфіковано і добре, гарно забезпечувати потреби народу. Ось для чого потрібно керівництво країни. І от цього ми добиваємося. Щоб от цього такого, що зараз відбувається, більш ніколи не було. Щоб нарешті українці вже їх не дивує. Коли я кажу, що брешуть, що щойно сказали одне, зараз роблять інше, зараз нікого не дивує. Люди настільки звикли, що з людей знущаються, що уряд – це є банда, яка просто гвалтує народ. Так от, навіщо ми це все робимо? Я хочу пояснити. Ми хочемо добитися такого, що більш ніколи в Україні, ніколи протягом 100 річ, 1000 річ, ніколи більше не було такого безладу. Щоб в нашій країні, як в нормальній країні, уряд захищав народ, уряд забезпечував щастя і добробут народу, а не навпаки. Так, передаю мікрофон. Давид, скажіть по поводу Кличкова і по поводу призиву. Ми сюди приглашаємо мера Києва Віталія Кличка, которого не вибирала адміністрація президента, которого вибирав народ і київляні, которые завтра будуть участвовать в мирном марше. Этот мирный марш, несмотря на дозвіл і разрешение Віталія Кличка, сьогодні решил ліквідувати і помешать этому маршу один единственный человек или два. Петр Порошенко и Арсен Аваков. И вот этих ребят сегодня пригнали сюда, которые не горяли желанием вот участвовать в этом идиотизме, и мешают нам просто поставить сцену там, где она должна стоять. Вот в этом вся сущность сегодняшнего беспредела. Поэтому нам будет сейчас все больше и больше, и мы все равно добьемся наших законных и конституционных прав. Надо требовать, чтобы он приехал, а не просить. Просто его вызывать, требовать, чтобы он приехал. Ганьба! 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 Звертаємось зараз до народних депутатів, які нас дивляться на цих стрімах, і запрошуємо сюди приїхати зараз. Народні депутати, які нас дивляться по стрімах, ви знаєте, що тут відбувається. Ми вас тут чекаємо, дорогі друзі. Так, тих, кого
Да потому что стыкуны, посмотрите, приехали уже два автобуса. Второй автобус знаю, я знаю. Хлопці, хлопці, погода, ми вам не вороги, і ви нам не вороги. Якщо ви не знаєте людину, яка стоїть поруч з вами в Балаклаві, я вам скажу, хто це ГНФСБ, який встромить вам ножа в спину. Пропустіть негайно наше обладнання, яке необхідно встановити для мирного маршу. Тим, кому нема що скривати, не скривають обличчя за балаклавами чи цими пов'язками, як вони називають. Ви приготувалися нас бити, та ніхто не боїться ваших кійків. Люди загинули на Майдані не для того, щоб ви тут обличчя свої ховали. Ми платимо податки не для того, щоб ви стояли і ховали тут обличчя. Щоб оцей покидьок на машині 3169 обманював людей, кажучи, що він їде на виклик, а сам приїхав заблокувати нашу вантажівку. Перестаньте виконувати злочинні накази. Ви стаєте співучасниками злочину. Те, що вам керівництво розказало, що на вас немає знаків ідентифікації і вам нічого не буде, це брехня. Їм нічого не буде, бо вони за вашими спинами. Тільки у вас сила, оружие. А ви повчайте в сілі, так? Як контужний. І улети. Не на того. Вибач. Бо він буде відповідати в справжніх реформованих судах. Справжніх реформованих судах. Нащо ви нам заважаєте встановити сцену? Включіть мозок. Вас використовує злочинний режим Порошенка. Вже не спинити той гнів людей, які зрозуміли, що за 4 роки ці покидьки не зробили нічого для покращення життя простих громадян. У вас у кожного вдома є батьки, дідусі. Вони що, стали жити краще? Чи у вас стало більше грошей? У разі, якщо ви захворієте і треба буде якась дорога операція, я вам скажу, вільний розвиток економіки дозволяє мати страхову медицину. Нормальний розвиток і реформи судів мають можливість захищати свої права. Менше всього в житті нам хочеться тут стояти. Менше всього в житті нам хочеться мітингувати і ходити по мітингам. Ці покидьки, які прийшли 4 роки назад, обіцяли дати нам інструмент по контролю над тими, хто приходить до влади. Але вони нас всіх обманули. Заробітні плати і падіння економіки гірше, ніж в африканських країнах. Олігархи Ахметов, Порошенко і інші покидьки, які зараз при владі, користуються нашими багатствами і зараз намагаються зіштовхнути нас один проти одного. Я закликаю кожного, хто стоїть цепочки, подивитися на свого партнера, якщо він в Балаклаві, і ви його не знаєте, це безпечник. У нас керує сило. Ми це бачимо. Війна на сході не припиняється. Розблокуйте наш автомобіль. Ми маємо право на мирний спротив. Ми маємо право висловлювати наші думки згідно Конституції України. Прості хлопці, погона, заробітня платня за вільного розвитку економіки має бути 3-4 тисячі доларів. Ви ризикуєте своїм життям. Чи покидьки вам в конверті дадуть 1000 баксів? Вам всім треба кормити ваші сім'ї. Ми цю пісню чули, нам теж треба годувати наші сім'ї. І ті, хто не поїхав у Польщу і виборює зараз право винати у мирний спосіб і відставку послати Порошенка, який всіх нагло обдурив і продовжує дурити. Разом зі своїм кумом Луценко, Аваковим, вони віджимають у олігархів те, що вони накрали у народу. Розблокуйте машину. Складіть шолом і скажіть
ні своєму керівництву. Тому що вони порушують закон. Ми маємо право провести обладнання на Майдан Незалежності. Вони поплюжать це місто. Вони не дають нам можливості проводити мирний мітинг протесту. Задайте собі питання. Ви стали жити краще? Я впевнений, що кожен відповість, що ні. Хлопці гинуть на сході. Не для того, щоб ви блокували і порушували тут закон. Майте совість. Відійдіть від нашої машини. Відчиніть у цього прихуна під назвою поліція, від нашого автомобіля. Ви закликали сюди людей. Ви провокуєте конфліктну ситуацію. Нам необхідно завести обладнання для проведення завтра мирного маршу. Ми не згодні з тими кроками, які впроваджує Порошенко. Нас не влаштовують результати його діяльності. Да не треба нікого слухати, треба увольнятися і не служити в позорних військах. Хлопці, якщо ви не знаєте, хто стоїть з вами в цепочці, у балаклаві це ФСБшник, він перший вас застрелить, а пацани нож вам у спину. Олег. Друзі, подойдите, пожалуйста, сюда. Подойдите, пожалуйста, к стоянке. Шановні активісти, шановні активісти, будь ласка, подходьте сюда. Шановні українці, ми зараз знаходимося на Європейській площі перед автомобілем, який, відповідно до заявки, яку Рух нових сил зареєстрував Київській міській державній адміністрації, перебуває обладнання для сцени і для звуку. Зараз перед нами стоять спецпризначенці, балаклава, закритими обличчями, більшість з них закритими обличчями, і перешкоджають в тому, щоб ми могли реалізувати конституційне наше право на мирний протест, на розміщення сцени і розміщення звуку на Майдані Незалежності. Саме зараз вони виконують злочинний наказ, який надав пан Порошенко з вулиці Банкової відповідному підрозділу Міністерства внутрішніх справ. І пан Аваков разом з його посіпаками, підлеглими, зараз вишикували перед нами спецпризначенців. Основне завдання яке – ловити злочинців, бандитів, нейтралізовувати різних мафіозів. І ці всі бандити сьогодні якраз і сидять на вулиці Банкової в цих кабінетах. І сьогодні спецпризначенці, замість того, щоб виконувати свої основні функції, вишикувались тут, перед звичайними мирними громадянами, які вийшли сюди подивитися, як буде виконуватись закон про те, щоб про мирні зібрання. І сьогодні саме вони виконують злочинний наказ і перешкоджають нам, громадянам України, в тому, щоб реалізувати своє конституційне право. Це є кримінальний злочин. Ми зараз звертаємося до Авакова, до генерального прокурора Луценка, який з трибуни Верховної Ради заявляє і оголошує, що він не перешкоджає мирним акціям. Так от, зараз він їм перешкоджає. Ми вимагаємо негайно зараз сприймати зараз моє офіційне звернення як звернення народного депутата про порушення кримінального, про порушення кримінальної справи, як повідомлення про злочин, коли спецпризначенці порушують Закон України про мирне зібрання. І сьогодні Генеральна прокуратура має негайно порушити кримінальне провадження стосовно цих дій. Ми вимагаємо від пана Луценка дати відповідні вказівки для того, щоб розблокували автомобіль, для того, щоб можна було спокійно розмістити сцену і звук, для того, щоб о 12 годині завтра мирна акція протесту могла відбутися, яка відповідає заявці, зареєстрованій Київській міській державній адміністрації, на Майдані Незалежності. Тут, крім спецпризначенців, ще присутні Національна гвардія,
Молодих хлопців також вишикували в кілька рядів для того, щоб ми не мали можливість навіть відкрити автомобіль і показати все, що там є, і виважити це обладнання. Тому ми звертаємося зараз до киян. Будь ласка, приходьте сюди, приходьте на площу Європейську, щоб спокійно дати позитивний і переконливий сигнал. Дати позитивний і переконливий сигнал поліцейським, не перешкоджати людям, громадянам України. Вони присягали народу України, а не всяким баригам. Вони присягали саме на вірність народу України і на виконання Конституції і законів України. Саме це ми зараз вимагаємо від кожного поліцейського, який тут стоїть, і виконувати. Ми не збираємося цих хлопців атакувати, це не має ніякого сенсу, але ми говоримо про те, щоб зараз сюди прийшли кияни, для того, щоб всіх нас і морально, і практично, і фігурально, і економічно припинили ставити на колінах в своїй власній країні. Просто припинили. І цих хлопців в тому числі, яких сьогодні принижують такою роботою, такими злочинними наказами проти власних громадян. Скажіть, а можна пройти і показати, що в цій машині, шановний, от я розумію, що ви представник Головного управління Національної поліції. Да. Скажіть, будь ласка, ми можемо зараз пройти і показати, що в цій машині нічого протизаконного не знаходиться? Причому прес-центр, скажіть? Зверніться туди. Куди туди? Прес-центр? Спецпризначений говорить на будь-яке запитання Володимирська 15, прес-центр. Реформа. Подивіться туди. Оце є результат сьогоднішньої реформи Авакова і Порошенка. Коли, власна наша поліція відправляє народного депутата, громадян України у прес-центр, замість того, щоб давати відповіді тоді, коли відбуваються отакого роду комунікації. Вкрали речі, а потім звертайтесь до суду, до Володимира. А я можу свої речі забрати з машини? От, да. Шановні, я хочу зараз забрати свої речі з машини. Я можу це зробити? Нінджі, кажіть. Ні. До вас звернувся громадянин. Я вам вже дав відповідь. Так я от зараз... Так там речі наші в машині, яка Володимирська 15. Я вибачаюсь. І можна я зараз з вами... Володимирська 15. Ні, зараз. Там нема наших речей на Володимирській 15. Наші речі в машині. Немає ніяких речей. Ці речі знаходяться в машині. Можемо зараз піти і забрати наші речі. Зверніться туди. Хорошо, якщо я зараз подійду до машини, ви будете дозволяти мене зробити? Ні, я зараз хочу забрати. Я можу це зробити? То, давайте зараз, друзі, давайте зараз от побачимо, як це відбувається. Зараз підійдемо до цієї автівки, ідемо зразу. Ідемо. Зараз заборонено буде. Де? Щоб я не потеряв. Юрій Богданович. Ні, щоб я рядом був. Тобі не важко, давайте. Звичайно, в тому числі. Тільки ви також своє покажуть. Дивіться, це моє посвідчення. Юрій Дерев'янко, народний депутат. Я хочу до автомобіля, в якому знаходиться наше майно, от зараз підійти. Відійдіть, будь ласка, щоб не перешкоджати діяльності народного депутата. Дайте можливість. Це моє особисте речі. Я намагаюся таким чином захистити свої права. Підійдіть, будь ласка. Чому ви не відходите? Підійдіть, будь ласка. Я прошу прийти до вас. Можете війти в сторону, щоб не перешкоджати? Давайте я так пройду. Давай. Я не прийду. Що ви розумієте? Я не порушую закону. Друзі, шановні правоохоронці, я хочу право знімати. Пан Юрій, навіщо це ви робите? Всі, хто не знімає балаклави, являються ФСБшниками ворогом країни. Я не знімаю. Я особисто не знімаю. Якщо ви народний депутат, треба обрати комітет. Народний депутат. Народний депутат. Зараз присутні тут. Допускайте. До працівника міліції. Ваше керівництво кидає вас проти народу. Складіть повноваження, які і підійдуть. Там наші речі. Так знімай маску. Я показую. Він уже маску зніме. Ні, вони ж готуються бити. Особливо другий ряд. Хто? А чого ви тоді боїтеся? Бо є родичі. Ви боїтеся. Родичі.
які не задоволені теж результатами діяльності цих покидьків при владі. Ми не одягаємо нічого, ви зніміть. Відгоженіть автобус. Зніміть одне одному. Чого ви боїтеся? О, в автобусі, ніндзя в автобусі, там і теж там холодно. Знімай маску. Чи те саме? Друзі, в автобусі теж холодно. Я прошу. Які пенсії у ваших матерів? Поліція, Національної гвардії забезпечить. Чи ви не знаєте закон? Доступ до моїх речей. У ваших мізерні, у ваших дітей. Та вони все розуміють, просто виконують депутата, це порушення закону за кримінальний кодекс. Ви вже статті написалися. Дайте можливість. Ви вже попали, хлопці. Ніхто з вас вже навіть в Європу не зможе виїхати, чи в Америку. Будете сидіти гнити тут. Нічого не ображає. Ви нас ображаєте. А чого ти очі позакриваєш? Дивись, одну щілку. Не кричіть, не кричіть, не надо, Жень. Одну щілку. Я не трогаю. Та зніми тут намордник, що ти натягнув себе поза глаза. Я бачу, які ми спутні. А що це? Бо я закон не порушую. А так і є. А треба перешкоджати. Рішення суду нема. Не треба боятися людей. Вам допомогти зняти, бо він знає, що він порушує. Допомогти вам. Шановна провокація. Нехай весь світ дивиться на демократію в Україні. Чи ви хочете 13-го року, щоб коктейлі полетіли вас? Ви хочете цього? Ви дочекаєтесь, допросите. У нас мирний протест. А ви провокуєте. Не стій тут, іди від наших речей. Іди звідси. Іди звідси. Ти порушуєш закон. І ти порушуєш закон. Що вам смішно? Нам не смішно. Ви думаєте, ми хочемо тут стояти? Чи у твоєї мами є нормальна страхова медицина? Чи у тебе? Сім'ю нема що кормити. За заправку на своєму там Honda Accord чи що там, Toyota. Намученому. Через друзів, блядь, по старим схемам. Наш народний депутат каже. Видихнули, блядь, 1400 років. Ви чи тушка, чи поліцейсь? Щелочку дивіться. На першу вимогу. До вас не відносили? Закони знаєте? На першу вимогу громадянина України представитись. Тарас, зайнятися, дуже зайнятися. Ви тітушка? Чи поліцейський? Ззаді вас стоїть людина. Вона, наприклад, бачить моє обличчя, а вони бачать, що таке. Вам нормально? Скажіть, будь ласка. Я представлю. Ні, А потім ти скажеш, що ви так це може не поліцейський, це може тітушка якась. Будь ласка, не заважайте. Ні, так ви якщо поліцейський, ви представтеся. А якщо ви тітушка, то тоді геть звідси. Шановні поліцейські, будь ласка. Балаклаву знімаємо. Не треба це робити, будь ласка. ФСБ? Хлопці, не чекаємо поліцейських. Не треба, не провокуємо. Балаклаву знімаємо. Яким чином я провокую? Яким чином я провокую? Дозвольте прийти нам до нашої речі, будь ласка. Це наша річ. Ну що за жила? Подивися в камеру, мамі привіт. Друзі, я чесно кажучи, я перший раз такого бачу. Жодної схеми тут не порушили за 4 роки. Жодної. Хату будете продавати? Ні, до начальника підеш, Авакова. Подолжи мені на операції. Фу, блядь, мерзота. Складіть кийки, бо це народне майно, його ніхто не вкраде. Ідіть отсюди. Послухай, а мерзота. Ми знаємо, що ти, наприклад, не підробляєш тушку, зараз не б'єш жінок. Ворни. Якщо він відмовляється представитись, то він тітушка. Фу, позориш. Ми по твоїх двох щелках узнаємо. Ні, ми ж навіть він не каже, хто він. Пацани нас дивляться, знаєте скільки людей? 5000. Я поліцейський, ми б зрозуміли. Від технології совкові методи оцих придурків, які вам дають на кассу. В чорній формі тітушки. Тітушки. Тітушка. Чиста тітушка. Чиста тітуха. Ви тітушки чи ні? Чи ви хто? Тітушки чи хто? Посвідчення. Давайте мені образувати. Ні, якщо він поліцейський, хай представляється. Ближче, то тут тітушка. Ні, давайте. Хто він? Він зараз полізе в драку і скаже, що він тітушка. Чекайте, чому? Шановні, чому ви не даєте доступ до нашої працівників? Вони не відповідають. Вони просто тітушки з мікрофоном. Сім'ю кормити не можна. Ви порушуєте закон.
Да потому что тоже же семью кормить надо. Нам же семью, у нас начальство сказало. Вы не блокуете речи. Ще й не нашу мову. Тобі це нормально. Я б цю рацію на твоєму місці в сраку начальнику засунув. Навіщо ти мене підставляєш? Що ти підставляєш? Я ж громадянин України, навіщо мене підставляєш? Пацанам не холодно стояти? Не холодно пацанам стояти? Не вчили? Нацгвардійці. Незаконні накази виконувати. Пацани нацгвардійці, складіть каску, перший піде, всі підуть. А начальник буде як срака тут бігати, бо не виконав наказ Путіна. А народ підтримає. Ви захищаєте злочинців, мені не треба вам пояснювати, як живуть ваші батьки. Ваші батьки живуть херово точно так, як і мої. Так, як і я, бо я мав їхати в Польщу. Відійдіть відсюда. Ви собою маєте уособлювати закон, ви перші його порушуєте. Як ви можете від інших вимагати дотримання законів? Ніндзя в автобусі, зніми балаклаву. Ну як це так? Тут твоє начальство каже, що тут холодно. Типа безпреділ. Ми ж не підемо, поки не розблокують машину. Ви нормальні люди ви? Все одно вона буде розблокована. Ви що думаєте, ви будете стояти, а ми такі, ну ладно, нас не пускають, ми пішли. Вже вони будуть вас показувати. Нашу мені вам треба. А де ваші номери? Обіцяли ж після побуття, що всі будуть пронумеровані. Де номери? Ви приїхали бандити ловити? Номери, де рішення? Де номери? Нацгвардія ясно, але ви ж, ваша робота яка? Вас зараз використовують, вибачте, як просто не гірше. Так, ну що, потрібно, якщо вони не хочуть ідентифікуватись, потрібно ідентифікувати. Я так розумію. Кожного дня в Києві викрадається купа машин, купа злочинців діє. Ви зараз тут стягнулися сила, десь на машинах крадуть людей, грабують, машини викрадають. А ви з Києва? Ваша задача там особливо призначена. Ми звичайні, ми не особливі злочинці, звичайні люди. Може, четвертий час здесь стоїть. Щоб поліція порушень зі свого боку не бачить. Вони бачать якісь інші речі. А порушення зі свого боку вони зовсім не бачать. Покажіть нам хоча б, щоб ми бачили. Шановний, скажіть, будь ласка, ваш представник. Це представник поліції. Скажіть, будь ласка, представник поліції на вимогу громадянина України повинен представити? Можна я буду говорити за себе? Так, як каже поліцейський, включає. Так, я тільки виключно про це питаю. Чи повинен представник поліції на першу вимогу громадянина України представитись? Чи повинен? Повинен. Я питаю, взагалі, чи потрібно так робити? Ні. Чи потрібно так робити? Скажіть, потрібно чи ні? Виключно згоден з вами, що кожен буде сидіти за свої злодіяння. А ви скажіть, чи потрібно, чи повинен? Повинен чи роки назад повинен, я питаю. Та банда нас всіх разом з вами не знищили, не ставили в такі стати на політах. Представити, показати посвідчення. Зараз ви витягаєте цю штуку для того, щоб купувати свою. Я питаю представника поліції. Чого ви виходять? Що ви соромите? Я вас не знаю. Я обличчя не ховаю. Ви жодного не обличчя не ховаєте. Імені свого не ховаю так само. Тому що знаю, що ви робите все правильно, розумієте? А той, хто ховає своє обличчя і думає, як заховатися, щоб потім відповідальність надати. Ви за мене не можете відповідати. І за жодного тут ви не можете відповідати.
про те, якщо ми будемо робити... І вони не такі гроші, як ви отримуєте. Скільки у вас? Від 75 тисяч починається? Це стартова зарплата для опції, яка перша приходить на суд. А тут поліції серед нас немає, ніхто не може. Депутат, знаєте, скільки зараз? 26 тисяч гривень. А отримав 13. Зараз, вибачте, погані люди написали собі 26. Я за це не голосував. Вибачте, за народного депутата люди голосують, люди обирають. А вас ніхто не обирає. Моє прізвище Дерев'янко Юрій. Я знаю, що ви не обираєте. І подивитися. Ми вас поважаємо. Послухайте. І подивитися, коли голосували за підтримку. Я нарушник, як я голосував. Ви це подивитися. Я за це ніхто не голосував. Це ще буде. І не я буду. Я вважаю, що це некоректно. Не будьте цим людям. Всіх різна мова. Хтось прийшов. Послухайте, я вважаю, що ні. Я вважаю, що якщо ми будемо. Я вважаю, що якщо ми будемо один одному, як нормальні люди, перешкоджати в тому, щоб всяких різних негідників, Ахметових, Порошенків, Льовочкиних, Фірташів поставити на місце, ми з вами будемо постійно жити в тому лайні, в якому вони нас ставлять. І будуть ставити ще нижче, нижче і нижче. Розумієте, в чому різниця? І коли вас використовують в такий спосіб, вибачте, ну вас, хлопці, використовують, тому що ви, ну, еліта реально мала би бути в поліції, так? Спосіб охорони того, щоб проти бариг люди не вийшли і мирно не сказали, що вони думають. Повні програми, то це дуже низько і принизливо, от чесне слово. При тому, що я, як народний депутат, і ви це добре знаєте, маю безперешкодне право бути де завгодно і бути там, де треба. Зараз хлопці стали стіною, щоб не пропускати. Це нормально? Скажіть, це нормально? Ваш колега каже, треба переписати закон. Перше, треба почати його виконувати. Це саме перше, саме просте. Але якщо ви його самі не виконуєте, що ви хочете потім робити? Та при чому тут слідча оперативна група? При чому тут це? Я вам кажу, є 27 стаття закону про статус народного депутата. Є інша стаття кримінального кодексу, яка називається перешкоджання діяльності народного депутата. Все, я вам представлю, що мені ще треба зробити? Станцювати перед вами чи що треба зробити? Я не розумію. Що ще треба зробити? Для того, щоб ви виконали закон і я виконав закон. Що треба ще зробити? Нічого. Причому тут слідча оперативна група, розумієте? Причому? Знаєте, скільки ми будемо зі слідчою оперативною групою вийти? Знаєте, скільки? До 12. До завтрої ранку, до 12 години. Ви це розумієте? Так і буде. От і все. Клянусь вам, так буде. Знаєте, скільки зарплата у директора Варзані? Що тут скажете? 5 мільйонів гривень. Займаюся тим, що намагаються. Свої гроші не зберігають. От копійки, і ніхто мені за це не дав. Якщо всі гроші не твоїх хазяїв, які пограбували. Тут зараз практично бандитчика. Ти зараз на мене дивишся ясними очима. Бо ці очі будуть плакати, вагати пощади. Потім, коли вас будуть судити за те, що ви зараз робите. Бо це є злочин. Це є злочин. Робити те, що ви зараз робите. Хоча наказ цей злочин вам дасть президент, але він також є злочинцем. І він також буде сидіти разом з вами всіма. Це нікого не звільняє від того, що наказ дан президентом. Якщо цей наказ антиконституційний, незаконний, цей президент не є конституційним і незаконним. Бо все, що він робить зараз, це злочин. І ми захищаємо свою батьківщину. Ми готові відкрити машину. Злочином, який буде покращити. Без всіляких камер, хлопці, у тобі це кажу. Мені 47 років, я письменник, я воював на війні. А де можна прочитати ваші плеці? Заходь на мій сайт, у мене книжок дуже багато. Петро Рух, зайди на мій сайт. Отака книга остання видана була з віршами, який написав на війні. Ну не тільки, там зібрано фактично все, що написано було. 712 літерів.
як люди розуміють, це я просто не загину там, я готовий загинути тут. Але країну захистити. Навіть якби мене за це там погрожували чим завгодно, я от нічого не боюсь. Європейських площадів, купуючи машин, людей, наметів і та інше. Ви то розумієте? На жаль, що ми не маємо права. Розумієте. Раз ви так себе поводите, ні, ви так себе поводите. Ідіть на Володимирську 15. Неповагою до наших громадян, до нашого мирного права на забрання. Ми зараз будемо влаштовувати блокування європейських площадів. Ви повинні це зрозуміти. Ви розумієте? Дякую. Значить, щоб у вас не було потім ніяких підстав, ну, казати, що ви там не чули, не були попереджені. Що ви перші почали ви. І ви збудителі порядку, ви нарушили. Ви фактично крадете наше майно. Ви ж розумієте, що це аренда, правильно? Ви розумієте, що там весь наш, извините, наше власне майно. Ми там задаєте шкоду, фактично. Я не знаю, яким чином ви повинні взагалі реагувати на це. Може ви якийсь чином там, ну, давайте порекомендуйте, що коли в країні відбуваються злочини, поліція не повинна... Ні, порекомендуйте, що ви повинні робити? От чесно вам скажу, нахально питати. Що ви повинні робити? Коли поліція краде наші речі, що робити? Що ви повинні робити, якщо поліція краде наші речі? Що робити? Так, що робити? Десь дежавю, 17-м роком, точно дежавю. І ми знаходимося на Грушевського. Так, так. Десь тут козак Гаврилюк стояв голий, так само перед тим самим Беркутом, так само Кличко з піною з пожару в пожежі. Друзі, пожаротушителя був, все було. Поважаємо закон, поважаємо право поліції на якісь там дії. Ми все поважаємо. То, будь ласка, поводьтесь таким же чином до нас. Так ми ж нічого не робимо. Ми хочемо реалізувати своє право. От я можу пройти? Дозвольте, будь ласка, пройти. До моїх речей. А тепер задаємо питання. На яких підставах? На яких підставах? Вони навіть, ну, не треба звикати, як їх, не треба представляти. Тому що вони вже бояться цього. А вони папуги, вони знають одну фразу. Ні, колеги, їх колеги представились, не соромились. Назвали себе той капрал, той сержант. Ну, ці бояться. Дайте нам пройти. Це не людина, поліцейський, він повинен. Він повинен, не хоче. Як це не хоче? Будь ласка, дайте відкрити цю машину, показати, що там. Все. І військ конфлікт закінчить. Ви побачите, що там
ну, обладнання, да, там сцена та наша, там нічого такого немає. Вони всі все прекрасно. Це мої речі. Ну, але у них зарплати починаються від 75 тисяч гривень. А мені все одно. Для новачків. Мені наплівати. Ну, вони відпрацьовують. Вони потім відсидять за все. Звичайно. Ну, але це буде колись потім. У нас у всіх таке ставлення. Це буде дуже скоро. Це буде дуже скоро. І що, ребят, ми вам точно хотим сказати, якщо ви будете нарушати закон, ми не Аваков. Ми вас прощати потім не будемо. Конечно. Ну, я вам со всей ответственностью говорю. Всех нам, все нарушители будут отвечать. Видео знято. Все нарушители, все, которые живут по закону, будут жить дальше с нами. Генеральным прокурором будет... Посадить всіх. Не надо садить. Тех, хто буде наказувати, хто буде нарушати. У Давида, у Михайла Саакашвили є дуже хороший опыт. Те поліція, яка себе так вела в Грузії, ви знаєте, що произошло? Ви знаєте, вони всі були уволені. Вони просто потім ніколи в житті вже не могли працювати про корупцію. Я просто хочу, щоб ви знали. І в будущем не обижались на таке рішення. Не обижайтесь, пожалуйста. Якщо ви всі, я ще раз, внимание, якщо ви всі потім будете уволені. Просто не обижайтесь, пожалуйста. В будущем, не просто уволені, лишили поліція, пенсії, я говорю, такая поліція, прочих, бонус. Гвардія, наша країна не нужна. Ви повинні це знати. Ви всі будете уволені. Без обид потом. Вы слышите это все? И почему вот именно? Слушайте. Потому что служить надо. Я служил. Народу Украины. Я служил. А не прислуживаться президенту. Вот, слушай, я служил на Владимирской. Я был в батальоне «Золотые ворота». Такой же был, как и вы. Не национальная гвардия, я был добровольческий батальон. Я уволился, когда я увидел, что нас заставляют выполнять такие наказы. Я лично уволился. Да, я потерял работу, я потерял стаж и так далее, но я такие наказы не выполнял. И вам так рекомендую, ребята. На вашу совесть это будет всю жизнь. Дякую. Все правильно. А я им уже это рассказывал. Ну вот, те, что Володя проживал, у меня без Люди, які тут щось кажуть, ніхто не знає. Ні, хоча я і готовий, але команду. От прежде тільки ваша команда, коли один до того, він нам на камеру сказав, що ви тут для того, щоб забезпечити порядок. Страха нет. Ми сказали, тоді мене будете захищати від яких інститутів. Він сказав, так, проходить година, і він робить оце все. Тобто ваші командири, брехуни, ніхто з наших людей ніколи не бреше. Оці люди шляхетні, чесні люди. І якщо ви, хтось з вас, рідний, то будьте з такими людьми, з такими. Не ганьбитися перед нащадками. Підіть ще раз подивіться на там портрети Небесної Сотні. Підіть ще раз подивіться на мене. І розкажіть про те, що зараз відбувається. Чому ви служите? Кому ви прислужуєте? Соромно перед ними має бути. Перед ними, перш за все. Люди поклали життя за нову Україну. А це Приїхали Продолжай. Не дураки поставили, то щоб ми всі дураки. А я просто їду і працюю, попробую. Понятно. Є. Самий новий голова. Отсюда, здесь, в музыкальной организации, нужно рядышком начать найти позицию. Друзья, притягивайтесь,
Тогда началась акция 17 января, а сейчас 18 марта. Да надо препятствовать. Та же самая груша, те же самые автобусы. Выразить свое волеизъявление, добровольно прийти сюда на Майдан. Шин не хватает, да. А нет, будет. Везде перегораживают дорогу. Ждутся, что будет. Все будет, да. А потом не орите, спасите, нас заставили. Я больше не буду, или там у меня мама, вы или еще что-то. Ответите. Да. Вы знаете за точно, все. Вы точно Мечты. Знаете, куда вы идете. Мы вам об этом да. сказали сто раз. Народ терпеть не будет. Вот. Нападать на вас не собираюсь, чтобы вы понимали. Поставьте свои препятствия, будем расследовать. Но мы не гарантируем, что не появятся люди, да. которые начнут вас... И я автомат найду. Вот это мы точно, вот это мы точно. Не смейтесь. Разоружим вас. Поэтому потом... Спасите, помогите, я больше не буду. Или там, я не хотел, или... Люди говорят, да хватит эти мирные митинги. Да, как только появляется... Извините, их уже... Критическая масса, ребята, они начнут здесь. Мы наоборот говорим, нет, только мирный способ. Поверьте. И что мы получаем? Не враги вам, но вы стоите на пути нас. Кажуть, одного нашого активіста Ігоря Терещенка затримали, ми зараз виясняємо цю ситуацію. Зараз з ним зв'язку немає. Оля, затримали нашого активіста Ігоря. Паша вже там, з ним райвідділ. Там зараз... Звісно. Звісно. А то уші розвісили, як я тут слухаю. Ви так гарно говорите і просто не кладу. Уші розвісили. Це начальник підрозділення цього, як це називається, громадської безпеки, чи щось таке. Забрали это самое, журналиста Игоря Терещенко, журналиста, поканули в автозаку и увезли. Ну а кто? Это зеленые человечки забрали. Не, ну вы дуже гарно себе ведете, коли не дим'єте нас. Навіщо журналіста забрали? Візьміть, будь ласка, хоча б складіть протокол. А куди повезли? Не допускайте до своїх речей, і все. Нам було... А куди повезли Терещенка? А що вона так довго їде? Звичайна машина. Черепаха? Що вона буде розслідувати? Ваш беспредел, это правильно. Давайте вызовем Интерпол. Пусть расследует ваш беспредел. Нужно вызвать патрульных полицейских, чтобы расследовали преступление. Вот у нашей машины стоят. Что расследовали? Машины нужно вызывать следующую оперативную группу. Следующая та группа? Куда вы же успеете, да? Скажите, куда повезли? Расследовали. Ще групи, щоб склали протокол, щоб ви розуміли, що це кримінальне правопорушення. Ви не розумієте. Ви розумієте, коли ви комусь кажете, що ми порушуємо, а коли ми порушуємо, дуже добре зрозуміти. Дуже добре. Так по бульвару гуляємо, так? Куди повезли ці речі? Ви
новий президент клубу. Ви один із головних керівників поліції. Нічого не знає. Города Киева. Куда наши хотели? Вот и вот эти эмоции. Где это надо? Я не знаю. У вас тут организация? Мне надо сейчас узнать. Звоните. А сейчас я думаю. Можна вияснити. Я вас прошу. Я ж вам не кажу. Можна вияснити, куди відвезти зараз людину, йому незаконно затримали. Я узнаю, звертаючись до вас, до представника глави. Я не можу знати, куди я повернути. Я зараз, як народний депутат, звертаюсь до вас, як до представника главка, вияснити, куди відвезти незаконно затриману людину на наших очах. Куди його відвезти? Куди взагалі забрати? Можна це вияснити? Давайте з'ясуємо, щоб його відпустити. Просто... Це ж входить до ваших повноважень, це ж ваша компетенція. Ніхто ж не повірить. Ну що там мозгувати? Це ж цирк. Та ні, давайте йому дамо час, щоб не під камерами. Щоб це... Ну давай, хоча хвилинку дамо. Ми відійдемо. Я в професора Аукія. Масштаба террористический взрыв. Все остальные белые куртки, я сразу... Куди їхали? Розкажіть ще раз, будь ласка, як затримали людину. Витягнули між автобусом. Я не бачу, я бачу, що він в автобусі вже. Походим по переходу пока. А чому ви там? По чоловічеству. Да, уже позвонил. Как не для этого и на нем что-то сделать. Людям объясним, что это не так. Нарушение всех процессуального законодательства. Дело не в том, что там или не там. Что мы делаем? Це розводняк. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну що, може він вже позвонив? Пойдем спросим. До чого він дозвонив? Хто там може дозвонити? Да, от то. Начинали. Називаємо. Порошенко? Ні, позвонити, куди парня вивезти. Чекаємо дві години слідчо-оперативну групу, як виявляється, яка має шукати зброю в цій вантажівці, де насправді стоїть наша сцена. От. Але ми підозрюємо, що це все розводняк і що ніякої слідчо-оперативної групи не буде. От. Крім того, затримали двох активістів, верніше одного активіста, журналіста і водія цієї вантажівки. І зараз наш адвокат поїхав у Черський райвідділ поліції, там їх немає, і зараз їде в Шевченківськ. От. І один з начальників нам не хоче сказати, куди забрали хлопців. От. Тому ми зараз чекаємо, ну чекаємо все-таки цю слідчу оперативну групу. Подивимося, що нас буде шукати.
что, хлопцы? Всем приятной охоты, на всякий случай. Получаетесь. Еще доставим. Еще это. Шагов и шагов. Не-не-не, я такого еще не видел. Там если было Я ж диховою вставав, за те, за те, за те. Я думаю, не хочу ніхто творити. Давай, вже всі втомлені, 9 годин. Треба до дому їсти, чай пити, гріться до жінки. До. А ви ходите? Пропустіть машину і розкатіться з ним. Зачем ви рюкзаки? Ну то що він так? А вам рюкзаки треба? Покупаю, потрачу. А що про що поговорити? За одно і то саме, блядь, ти ж боку слухаєш, тільки що знаєте саму хуйня. Чеснове, блядь, ну реально. Правильно чи? Ну, знаєте саму хуйня, Шеснове запитайте. Вон вам людина відповідає, дивіться, він не працівник поліції, він вам вже пояснює, що ви зайшов. О, на ньому на ліце не пішли. Сняла звідси взагалі. Тільки старый анекдот советский. Стал бухгалтером, копайся, проходишь на практику. Лучше всего пробиваем сторону. Пробиваем. Не разговариваем. Ну, а хочу добавить. Устанавливаем вот сцену, идем домой все. Вот хочу добавить, вот от себя добавить. Вот, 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 вот
Кажуть, ну це і мужики, і яйця. Я тобі скажу, коли з Майдану ми йшли отуда, ми туди. Так, дядьку, тут на ЗЕСО, ми вже не знімають. Смотрите, он взял у нас немного этого советов взял. Позитива, Де Зік? Мізван. Зіку там, з тієї сторони. Зік з тієї сторони. За відставку президента Порошенка. І цей автомобіль прибув на Європейську площу і спецпризначенці Беркут Буші, в тому числі представники Національної гвардії, щільно оточили автомобіль, пригнали, підігнали автобус. Бачите, в такий спосіб, щоб неможливо було навіть розвантажити цей автомобіль. Я вже не говорю про те, щоб безперешкодно не дати можливість автомобілю потрапити на Майдан Незалежності. І ви бачили, як Порошенко заставив всі весь Майдан Незалежності конструкціями, начебто до роковин, до річниці анексії Криму. І ви бачите, що там є тканина натягнута прапором кримських татар. От. І сьогодні, розуміючи завтрашні можливі сутички, ми разом з паною Хмарою, героєм України, зустрічалися з Мустафою Джемельовим. Також героєм України. Так от,
пан Мустафа Джемільов взагалі нічого не знає про і не знав про так звану завтрашню акцію на Майдані Незалежності. Джемеліст кримсько-татарського народу категорично проти того, щоб використовували цю трагічну сумну дату анексії Криму для будь-яких політичних спекуляцій. Ми вияснили спільно, в тому числі у мера Кличка, що цим займається адміністрація президента. Ковальчук, наступник, заступник голови адміністрації президента, і Сергій Проскурня, режисер, який за замовленням адміністрації президента оці всі жахливі конструкції спеціально вибудовує на Майдані Незалежності для того, щоб перешкоджати мирному волевиявленню громадян України, проведенню мирного маршу. Хочу сказати, що зараз поліція за незаконною вказівкою Порошенка порушує закон про мирні акції, порушує закон про волевиявлення громадян мирно і блокує в такий спосіб обладнання, яке має бути встановлене на Майдані Незалежності. Я дуже дякую вам і також іншим телеканалам, які зараз тут, для того, щоб висвітлювати ті всі події, які зараз тут відбуваються. Тут багато є громадян, небайдужих киян, які прийшли. І ми звертаємося зараз до Генерального прокурора, до міністра внутрішніх справ припинити порушувати закон і Конституцію. Генеральний прокурор офіційно заявляв, що він не перешкоджатиме будь-яким мирним акціям протесту. Мирна акція протесту, яка завтра має відбутися, вона має відбуватися відповідно до закону. І відповідно до цього ж самого закону про мирні зібрання, сцена має бути встановлена, починаючи з сьогоднішнього вечора. І поліція національна цьому перешкоджає Національна гвардія. Тому ми просимо і вимагаємо негайно дати вказівку, припинити порушувати закон, перешкоджати, припинити порушувати Конституцію України. От, і розблокувати обладнання для того, щоб завтра в мирний спосіб могла відбутися мирна акція протесту. Те, що сьогодні люди тут не провокують, нічого не роблять, ви бачите, що ми навпаки зібрались для того, щоб забезпечити це обладнання, щоб воно було встановлене. Але поліцейські не мене, як народного депутата, не допускають до майна, яке офіційно оформлене, яке офіційно заявлене, яке офіційно має бути встановлене. Ні громадян України, які також тут перебувають. Окремо звертаємося до пана Порошенка. Не треба вибудовувати ніяких конструкцій, не треба прикриватися спочатку героями Небесної Сотні минулий раз, коли було віще. Зараз не треба прикриватися трагічними подіями, які відбулися 4 роки назад по анексії Криму. Тим більше за спиною Джемелісу кримсько-татарського народу. Крим – це Україна. Українці будуть боротися за те, щоб не було тут ні Путіна в Україні, ні диктатури путінської, ні російських проявів по встановленні диктатури. І завтра громадяни України тому і вийдуть на свій Майдан Незалежності, який є символом свободи, символом демократії, ми за неї будемо боротися. Дякую. Я нагадаємо зараз. Так, всіх є. Друзі, мені рекомендація Діма Гринкова, якимось чудом боком. Туда-то-сюда вводит людей, полностью тронули с мозгами, так что тут единственное, что как скорее надо согласовано с этими же начальством, надо быстрее снимать этих товарищей отцовывать, чтобы были компетентные органы, которые никогда не допустят до такого беспредела. Ну, это реально провокация. Реально просто провокация. Люди проводят мирные действия, подождали, встали, вот перекрыли. Это провокация.
А тут кто говорит, ну что там, как? Как у вас дела, пацаны? Мерзли? Держим. Я вам 2 штуки гривен добавлю. Это надо судить, потом судить, арестовывать, ловить. Это реальная провокация. Дай микрофон поставь. Бачите, журналісти зараз фіксують злочин, який можна зараз вчиняти при перешкоджанні діяльності фонду. Там моє майно, я народу депутата України, я вказую свою позицію, ще раз показую. Я спрошую відійти і для того, щоб я міг відійти до майна, яке є сцени з її. Да. Не, народный депутат мой прийти. Вы зараз порушуєте закон. Кабель поменять. Сейчас машина далеко стоит, пока я сейчас пойду за кабелем. Ну сейчас буду идти тогда машину, кадровать или что-то. Бачите, це є конкретний демонстрація того, наскільки цинічно поліцейський, який дає присягу на вірність Конституції, законам України, народу України, порушує закон. Це результат так званої реформи, це результат незаконних команд, які роздаються, коли поліцейські просто ігнорують Конституцію і закон, хоча ж самі більшість з них хлопців цих являються офіцерами і мають юридичну освіту, але їм абсолютно наплювати. Наплювати на те, що вони порушують, те, що вони давали присягу, і на те, що вони зараз порушують закон. Видите, будь ласка, я спрошу. Не перешкоджайте діяльність. Пропустите депутата Деревянка! Пропустите депутата Деревянка! Пропустите! Мы хотим сцену поставить! Какое вы имеете право это делать?
Пропустіть народного депутата, ви не маєте права, ви! Що ти пограєш, ти? Слідчо оперативною! Ти мене! Я весь майдан розпочав, ти! Це депутат! Депутат народного України! Ребята, розійдіться, пожалуйста! Я не агресивний! Пугаєш! Розійдіться, щоб сидіти пораз! Пропустіть депутата, сказав! Що там було? А ти що такое? Ти хто? Представтесь! Мене Дмитро давай розійдіться сюди! Слідчо, підараси будуть, розумієш? Підараси! Хлопці, тіні будь ламасу, хлопці, я не против, дивись. Ну, слушайте, я не питаюсь, ти не масочку і все. Хлопці, що без маску? Тут нормально ще, хватить без маску. Сними маску. Чи ти кончений? Сними маску. Ви порушуєте закон. Хлопці, ви порушуєте закон. Дайте мені поставити сцену. Це моє законне право. Дай поставити. Маску сними, пожалуйста. Маску, я тебе не трогаю. Маску сними. Представтесь. Маску сними, маску сними. Знімаєш маску, представляєш? Маску сними. Представся. Маску зняв. На закону. Маску зняв, пожалуйста. Громадянина України, представляєш? Ти ж нормально стоїш, сними маску і все. Ніхто ж, я що, похож на врага, що ли? Це вже хана. Ребята, снімите маски. Ти покидьків захищають других покидьків. По чому ти в маски стоїш? Ти ж нормальний чоловік. Ребята, ну вас ж типу не... Ви забороняєте, перешкоджаєте законній діяльності народному депутату. Скоро, да не бойся, я тебе не буду бити, нахер ти мені встрався. Ти можеш бути фізично більш сильний. Пропусти просто депутата і все. І нормально, що тебе? Одного чоловіка, депутата, народного депутата. Пропустите депутата Деревянка, хлопці! Пропустите депутата Деревянка! О, пожалуйста, поліція комунікації! Пожалуйста, депутата Деревянка, пропустите к місту назначення! Україна! Давай! Пропустите депутата Деревянка, ребята! Нарушаю поліцію! Разойдитесь, ребята, никто больше не пойдет, я гарантирую. Давай. Я гарантирую, я гарантирую. Представляй. Я ж тебя не вижу, я только масочку снимаю, ребят. Я ж не трогаю. Кто кого трогает? Никто же никого не трогает. Пускай депутата пропустят. А почему нам не пропустят? Депутата пропусти и все, ребята. Ну проблем же нет. Ну посмотрите на меня, я похож на какого-то пидораса или что на кого-то. Я нормальный человек, да, у меня немножко эмоции сработали. Но вы же нарушаете закон. Депутат Украины стоит сейчас. Хочет пройти к своему имуществу. Народный депутат Украины. Пропустите. Пропустите депутата, ребята. Депутат. А я на штуханниках, у меня просто эмоции. Меня люди поджали, я не виноват. Пропустите люди депутата. Люди трошечки назад отступить. Мы это отступим, пропустите депутата. Все, мы отступаем, пожалуйста. Пропустите депутата. Пропустите, мы все отступим, пропустите. Не проблема, пожалуйста, ребята. Вот коридор депутата Деревянка, не проблема. Мы введем метр назад, если вы пропустите депутата. Так, спочатку ведіть. Два шага. Два шага назад! Пропустять депутата! Два шага назад! От вас! Відійдіть там! Два шага назад! Не проблема! Не проблема! Все, ви відійшли! Ребята, пропускайте! Пожалуйста! Люди відійшли! Ми ще, давайте... Ми контролюємо, ні проблем. І ми не провокатори. Пропускайте народного депутата, не провокатор. Ребята, це наше право, поставити сцену. Ні, ну що? Ви що? Не кричіть, ви що? Ви що собі дозволяєте? Народний депутат України, ви що дозволяєте? Ні, я тебе розумію, що діло. Об'ясню, що діло. Повага, ви тут самі чули. Вже відмінили рейсові автобуси з Чернівців на Київ, щоб не могли доїхати в Рудистан. Депутата, ви не можете спорити з депутатом. Ви дівчинка, ви хто така взагалі? Почекайте, почекайте. Давайте. А что? Мы отошли все спокойно. А что вы спілкуетесь? Вы хотите оттянуть время, не пустить депутата или что? Да я не кричу. Да уже нет времени разговаривать, люди. Мне нужна сцена. У нас еще до утра много времени. Приемно. Ти соромишся показати своє обличчя, це ганьба для поліцейських. Він не соромиться, я тобі скажу. Йому там показали. Вони стоять, вони чекають. Вони зрадують. Вам розказали про те, що на різні ваші, що надавили ваші...
психологічні КГБшними штуками. Ви перешкоджаєте діяльності. Саме ви зараз ручкою ось тут прийшли. Я хочу сказати, а чого нормально, ребята, стоять з відкритими лицями? А чого ти стоїш при цьому? Ти слышиш мене, скажи. Ти слышиш мене? Ти подонок, ти себе не уважаєш? Или ти поліцейський? Порушення закону України про мирне... Я так, штовхатися не пройшов. Я не штовхаюся, це не я. Дружно дивитися на світ. Ага, так. Народ України, вставай! Так, група приїхала. Главное, що нам це делать? Ми ж люди позитивні. У нас же мир нема, ребята. У нас же мир, нема. Ми ж нікого не надо. Ганьба! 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 Что проблема? А почему тогда стоит аппаратура? Скажи ганьба, скажи ганьба. Как почему патрульная группа не может доехать за 2 часа с другим? Скажи ганьба. Наберите телефон и мы поговорим о данном случае. Я смотрю, коммуникация. Давайте. Давайте наберем. Я кибиду. Виктория Анатольевна. Ви як керівник поліції. Забезпечте, будь ласка, щоб поліція не порушувала закон. Я вам пояснив, які норми закону поліція порушує. Закон України, статус народного депутата. Хто стріляв на Майдані? Ні, не закривайте мені рот. Ми знаємо, хто стріляв людей на Майдані. Чому злочини не розслідуються? Можливість бути там місця загального публічного доступу. Разом з Кремльом. Достали Крим. Знищили 11 тисяч наших громадян. Я хочу мати доступ. А ти стоїш і порушуєш закони. Дивишся через тупу. Я тебе розкажу. Обличчя соромно. Ні, я вам не голосніше кажіть, тут народ слухає. Ви, будь ласка, забезпечте зараз виконання вимог. Це перше. Друге. Ви донесіть, будь ласка, до вашого тупоголових керівників, які не розуміють, оказується, що тут відбувається, вони порушують закон. І вони за це відповідають на мерію. Ви ж не хочете теж, щоб вас таскали під опросом потім по цьому ділу? Не хочете? Не маєте бажання. Друга ви. ФСБшна мерзота стоїть і захищає. Таких, як Аваки. Таскали. Да. Ну, таскать будут, я вам обещаю тогда. И всех ребят, потому что вы нарушаете закон. По-другому, завтра десятки тысяч июля будут уходить сюда. И не будут понимать, вот, что это за бред творится, потому что есть простая сценная аппаратура и сцена, которая должна завтра дать возможность десяткам тысячам июлянам высказать свое мнение по Конституции Украины в центре Киева. В чем проблема, скажите? Оперативная следственная группа не может добраться в третий час уже до центра Киева, тогда если вы коммуникационная группа, вы же не только с нами коммуницируете, да? Вы имеете доступ к керевникам, например, той оперативной группы, которая должна доехать. Наберите, пожалуйста, ты нас, этого человека, и спросите, где шастают эти ребята, почему они не добрались до нас до сих пор? Можно задать такой вопрос? Да. Просто я вам запрещаю 102. Ну, брать, иди. Мне нет коррекционного. Наберите 102, пожалуйста, и скажите, где оперативно-следственная группа? 2 часа. Если кого-то зарезали бы, они 2 часа бы добирались бы сюда, да? Или банк грабили бы, 2 часа они добирались бы до конечного происшествия? Шановна пані Азарова, ви є тією людиною, яка комунікує з організаторами акції, правильно? Скажіть, будь ласка, у вас як поліції, як представника комунікаційної групи, є заборона на проведення акції зараз? Немає. Немає. Якщо заборони на проведення акції немає, і є зареєстрована заявка на проведення цієї акції, а це є обладнання, яке вказане в цій заявці, то ви чудово розумієте, що для громадської безпеки і порядку під час проведення акції має бути звук хороший для того, щоб можна було людям давати відповідні вказівки, щоб люди могли розуміти, що відбувається. Це безпека громадян України під час проведення акції. Тому цей автомобіль зараз знаходиться тут, для того, щоб сцену і звук встановити зараз на місці проведення акції. У вас є заборона встановлення цього чи немає? Немає.
будь ласка, тоді дайте можливість цьому автомобілю доїхати до місця встановлення сцени і звуку. І прийде оперативно-слідуюча група, і пускай розбирається на місці. І встановити там. Дайте, будь ласка, таку можливість. Я так розумію. Я нікому не скажу. Яке повідомлення? Чому цей автомобіль затримав? Не було ніякого повідомлення. Я пояснюю, чому автомобіль затримали. Я особисто знаходився. Ми бачимо багато безліких людей, які говорять, що я ні о чому не відповідаю. Я знаходився в кузові цього автомобіля, в кабіні цього автомобіля. Коли автомобіль під'їхав сюди, вискочили хлопці, які отримали команду спецпризначенців блокувати цей автомобіль. Вони вискочили наперед автомобіля. На яких підставах? Заблокували цей автомобіль. І до цього часу він стоїть тут. Скажіть, будь ласка, чому автомобіль заблокований? Чому він стоїть тут? І які були звернення, якщо вони були, стосовно того, щоб він тут стояв? Потрібно з'ясувати, я не можу сказати, тому що я знаходилася постійно тут. Чому він заблокований? Давайте я з'ясую, які були звернення. Чекайте, ви ж знаєте, що заявка офіційна, вона до вас надійшла, до речі, і ви її розглядали. Ви знаєте, що вона є? Знаєте. Якщо вона є, давайте разом з вами, відповідно до цієї заявки, сядемо в кабіну автомобіля і попрямуємо туди, де має бути розміщена сцена, крапнички. У вас є для цього якісь заборони, або якщо приїде оперативна слідча група, хай розбираються. Якщо приїде оперативна слідча група, нехай вона там подивиться і з'ясує всі питання. Що? Давайте це зараз зробимо. І ми вичерпуємо взагалі всю проблему. Або яку... ми винесемо, вручну винесемо. Якщо проблема з автотранспортом, ми вручну донесемо апаратуру. Ми руками перенесемо все обладнання. Оставимо їм автомобіль. І пускай з автомобілем розбирається оперативно-слідчі групи. Яка проблема? Якщо є претензії до автомобіля чи ще до чогось, ми акуратно, руками, всю, кожен елемент, який необхідний, туди донесемо. Немає ніяких проблем. Можна я з'ясую питання, які проблеми з цим автомобілем чи немає? Скільки часу вам треба для з'ясування цього питання? 15-20. Добре. А ви можете з'ясувати от присутності камер, всього публічно? Публічно. А ви не вірите? Ні, ми не віримо. Я пояснюю, чому ми не віримо. Тому що ми не віримо різним шахраям. Тому що ви не імітируєте діяльність поліції. Ми не віримо шахраям, які дають команди спецвідрозділам для того, щоб блокувати незаконний автомобіль. Ми не віримо. Ну, вибачте, але ми не віримо. Тому ми би хотіли, щоб так само довіра до вас була висока. Тому ми хотіли, щоб ви це зробили публічно, якщо це можна. Подзвонили, запитали і дали нам відповідь. Це можна зробити? Через дух Юрія. Ні, це ми, але його тягнув. Ваше обличчя не закрите. Сколько можна розмовляти? Дайте нам поставити сцену! Якщо холодно, давайте ми... кожен займеться своєю роботою. Хлопці, бандитів почнуть ловити там, де їм треба. Сепаратистів, бандитів. Вони на цього вчилися. І ми їм просимо. Ви з нами будете комунікувати. Слідча група подивиться, що там все в порядку. Я вам гарантую. Ви це в цьому переконані. Якщо проблема з автотранспортом... А де оперативна група? Чому когда замінірована приїжджати в течение 30 секунд? Чому сейчас никого нет? Если проблема с автотранспортом, пускай разберется с автотранспортом. Мы вручную занесем аппаратуру для сцены, потому что завтра будет десятки тысяч киевлян. Вы справитесь завтра, если здесь будет 50 тысяч киевлян? Вы будете с ними драться завтра? Будете? Будете драться или нет, ребята? Хотите этого делать? Не хотите? Мы тоже не хотим. Але виходить так, що команди неадекватні поступають, мене особисто в порушення закону навіть не допускають до майна. Вибачте, ви ж так само, як і хлопці, мають вищу освіту. Правильно? Правильно. Ну, є норма закону, є кримінальний кодекс, є санкції за порушення закону. Всім все до одного місця. І це все... Бачить всі громадяни. І за одного параноїка по фамілії Порошенко. От ми повинні зараз стояти, мерзнути, займатися імітацією якоїсь діяльності. От скажіть мені, будь ласка. Я алкаш Луценко. Що, ребята, Порошенко думаєте, а вас вспомнить, коли він кудись свалить?
Или Каноненко вспомнит. Девушка, вы замерзли. Или Авака вспомнит. У них по три дома, по три дома в каждой стране. И по 10 банковских счетов. Им наплевать на вас, поверьте мне. Никто о вас не будет вспоминать вообще. Просто розумієте, пані Азарова, от так почому служба не приїжджає? Ті комунікації, оті конструкції, які виставили зараз на Майдані, прикриваючись кримсько-татарським народом, так, і прикриваючись анексією Криму, і прикриваючись паном Джемільовим. Це все така сама брехня, як і все те, що ви що їм по телебаченню. Тому що сьогодні я особисто був разом з паною Хмарою, з паном Джемільовим Мустафою. І Джемеліс кримсько-татарського народу офіційно сказав, що ніяких акцій завтра він не проводить. І вони нічого не знають про цю акцію. Акцію проводять Ковальчук. І коли він позвонив Кличку при мені і запитав, що це відбувається, то Кличко чітко сказав, що це акцію проводить Ковальчук, адміністрація президента. Що це отримав команду, щоб поставити ці конструкції неадекватні. Которые нічого общего не имеют с кримсько-татарським народом. Кримсько-татарським народом нічого спільного завтра не мають. І кримсько-татарський народ категорично проти завтра проводити будь-які акції. І щоб спекулювали святими речами для України і для кримсько-татарського народу стосовно завтра. Вони чудово знають, що завтра тут відбувається марш. Наш марш і віче. Тому що вони самі розуміють, що Порошенко глибоко наплівати на кримсько-татарський народ. Є ще один, і на героїв Небесної Сотні, і на Добробатов. Йому наплівати просто на цих людей. Вони не прикриваються просто. Є ще один, який за гроші це все робить. Це Сергій Проскурня, який разом з іншими посіпаками за гроші АП оці всі конструкції створює поспіхом. І вони дуже просили меджліс кримсько-татарського народу, щоб всі написали йому заявки, щоб написали листи. Вони всі відмовились. Всі. Вони сказали, що не буде кримсько-татарський народ і меджліс кримсько-татарського народу брати участь у цих провокаціях і у цих спекуляціях політичних. Розумієте? Особисто я сьогодні був з Джемільовим, Мустафою Джемільовим, я особисто брав із Хмарою. От і все. Тому розумієте, коли ми зараз з вами обговорюємо ці історії, як з автомобілем, куди його перенести, чи ми віримо, чи не віримо, ми не віримо людям, які сьогодні брешуть. Ну, будь ласка, виясніть ситуацію пов'язану з автомобілем, і давайте ми зробимо все, як положено по закону. І відпустимо хлопців, які так само тут межують. І не хочу, щоб люди провокувалися там на їхні ці маски. І не... Що там? Пацані, що там? Телефоную, Заня. Це велика біда, коли ми маємо неадекватну людину, яка сьогодні є президентом України. Недорозуміння. Він ще і бздливий дуже. Минулий раз вони під виглядом Небесної сотні конструкції виставляли, щоб ніхто не зібрався. Сьогодні вони придумали іншу сотню. Ні, то це добровольці. Путіну загибли, Небесної сотні цирк зробили. З Майдану. І зараз цирки роблять з Майдану. Я вибачаюсь, а можна трошки вас зброю. Так давайте місце перевіримо, яка проблема. Це майно, за яке ми несемо відповідальність. Я особисто, тому що ми як рух нових сил є організатором. Ми відповідаємо за це. Давайте готові. Відкриємо зараз присутності правоохоронців. Всю цю зброю. От правоохоронці подивляться. Я один, як зараз депутат, підійду, тому що маю на це законне право. Відкриємо і подивимося. Юра, здесь знаходиться заступник голови Шевченківського райвідділу. Да, прекрасно. Он відповідальна особа. Он може осмотреть любой объект, да, с нашего участка. Посмотрим, есть там оружие, нет оружия, мы сами поможем. Нет оружия, мы занесем эту аппаратуру на Майдан спокойно, абсолютно без толханы. Вот здесь он где-то, вот какая проблема. Смотрите, вы тут присутствуете, вы присутствуете, вот я особо открою, как народный депутат, и мы поднимемся, посмотрим все. На Майдані. На Майдані. Позвонили, викликали. Європейська площа. Не обов'язково, щоб цю процедуру виконувати слідувати. Подождіть, якщо там оружие. Оперативний работник, обикновенний, который здесь стоит. Стойте ще раз. Є заступник Шевченківського райвідділу поліції. Його можна запросити. Я понял.
Я... стоїть он, позовем давай этого человека. Я не хочу підміняти ніяких оперативних співробітників. Я хочу, як народний депутат, просто, як народний депутат, виконати законом покладені на мене повноваження. Я також можу подивитися, проконтролювати те майно, яке по договору до нас сьогодні приїхало. От і все. Я не буду підміняти оперативну слідчу групу. Вона приїде окремо, і окремо це все дослідить. Жодних проблем немає. Просто я вам хочу показати вам особисто, вашому колезі. Слідователя визивають, коли починається слідство. Правоохоронцям, що там нічого немає, заборонено. Під камерами, всьому суспільству. Оперативний работник, представитель поліції може осмотреть об'єкт, якщо є предположение или есть информация, что там есть нелегальная зброя, да? Пожалуйста, пускай осматривают. Если там они окажутся, тогда да, давайте все подождем тогда следующую группу. Испытание. Знаете, просто мы были перемышли, коли поезд Інтерсіті Перемишль Київ замінували, знаєте? І він просто зупинився, і українці, і іноземці, і журналісти там просто зупинилися, були заблоковані. Потім другий раз, коли ми зрозуміли, що заблоковано, просто поїхали на ближчий пункт перетину. Це був Шугинь. Виявляєте, ми приїхали, також став замінований. От таке нещастя. Замінований, виявляєте? А от кілька тижнів назад, коли віче проводилось, всі станції метро були заміновані. Як при Януковичі паралізовано, виявляєте? А зараз випадково цей автомобіль замінований. І там ракети, мабуть, і танки всередині. Вам взагалі це ні на що не нагадує? Ні? Цирк на дрозі. Ні, а мені нагадує, на превеликий жаль. І чорно, що мені розказали. Мені нагадує Януковича... У тебе вже був номер цього київського поліцейського? Трубку не бере. Не бере? Мені це нагадує шизофренію, знаєте? От Порошенка конкретно. Яку всіх нас з вами ставить заручники. Тому я пропоную виконувати зараз закон. От просто норму і букву закону, за яку вам нічого не буде, тому що ви її виконуєте, і ми виконуємо. Тому якщо буква і норма закону говорить про те, що я маю право доступу, я це право хочу реалізувати, крапка. І коли я його реалізую, ви побачите, що там немає нічого. І тоді оця вся маячня навколо цих міфів просто зніметься зразу. А слідча оперативна група, будь ласка, нехай приїжджає і дивиться також. Нема ніяких проблем. Ні, може нарешті ми почнемо щось робити? Почнемо зараз закликати заступника Шевченківського райвідділу, який стоїть на патрульній стороні. Давай пригласимо, там стоїть Юр. Стоїть чоловік. Давайте разом підемо до нього, його запросимо. Він там стоїть, там зараз всі стоять. Вчити зарядку можна? І вместе публічно відповідно. Ви, ваш обов'язок, це комунікація, тому комунікуйте. Чому ви його не виконуєте? Що? Он же не... А що ви руки? Я кажу, пішли. Куди пішли? Он же не пустое место. Он чоловік, який возглавляє Шевченківський райвідділ. Да? Он може це зробити. Ідемо. Друзі, йдемо. Ваня. Друзі, ми зараз знаходимося на Європейській площі. Я нагадую, що запланована наша автівка, де знаходиться наше обладнання для проведення мітингу. Ми бачимо дуже багато правоохоронців, які це роблять. Бачите, ця автівка зараз нагадує, які... барикади правоохоронців. Дуже багато, мені дуже жалко цих хлопців. Хлопці, не мерзнете, я думаю, що скоро вас домой відпустять. Або ви самі підете. А ми йдемо з сторони. Ну давайте пояснення, що нічого забороненого в цьому Це керівник служби комунікації, пані Азарова. А це представник Шевченківського району. Главка. Ну, представтесь, будь ласка. Шановний. Чи должен представитися? Як це чого представити? Що ви поліція, то представте. Ви представтесь, ви поліція. А я не поліція, ви бачите, що ви? Ні, я знаю, що ви поліція, я знаю вас обличчя, що ви поліція. Представтесь, будь ласка. Про виконання службового комісара? Звичайно, про виконання. Представтесь, будь ласка. Ну, представтесь, будь ласка. Ігор Мирославович Бойко. Ігор Мирославович Бойко. Шевченківський район, правильно? Ні. І главку. Головне управління. Головне управління міста Києва. Так от, ми якраз з керівником відділу служби комунікації, пані Азаровою, спілкувалися про те, що виявляється, ми чекаємо тут зараз слідчу оперативну групу. Ви правильно зрозуміли? Правильно. У вас є по закону право огляду автотранспортного слідства, якщо там є підозра, що там є зброя.
Звичайно. Є такое? Давайте разом з народним депутатом, зі мною. Я хочу до того майна, яке в нас по договору до нас прибуло зараз. Спеціалісти повинні оглянути. Спеціалісти потім. Ні, спеціалісти потім оглянути. Дивіться, ми хочемо спеціалістів. Зараз прийде керівник Шевченківського району. Ні, не треба. У нас як пришник Главка, це набагато більше вагома фігура. Почесно. Почесна вагома фігура. Офіцер, який керівник. З пані Азаровою, от, з камерою включеною. Ми зараз, я як народний депутат, відкрию, покажу те майно, яке приїхало до нас по угоді. Ми відкривати з вами не будемо. Це будуть спеціалісти відкривати. Які спеціалісти? Які спеціалісти? Вибухотехніки, звісно. Сапьори? Звісно. Коли це відбувається? Я не можу. Це спеціально все зроблено. Почекайте. Коли ви їх повідомили? Ви боїтеся відкривати. Ви боїтеся відкривати зараз. Я нічого не боюсь. А давайте відкривати. Ні, давайте я відкрию. Ну я ж маю право. Закривайте. Я буду відкривати. Я не боюсь ніких бомб. Немає проблем. Ви просто будете дивитися, як посадова особа, яка подивиться очима для початку, стане менше. Ви вже маєте повноваження, так? Я. Особисто? Ні. Що ні? Що ні? Що ні? Кілька тисяч людей зараз. Чекайте, ну що ні? Дивляться. Ну, можна пані, записати. Пані Азарова. Зафіксуйте. Якраз ми про неї поговорили. Ще друзі в документації. Так що, угроза взрыва, что ли? Да. Я не понимаю, угроза взрыва? А где же полиция? А ви не ходите, ну вас викликають, значить. Так угроза вже взрыва, немедленно відкривайте. Ви що? Не можеш взірватися зараз. Зараз взірветься, скоріше організовувати відкриття, ви що? Ви даєте небезпеці зараз. Тоді треба евакуювати. Швидше! Поліція, скоріше відкривайте! Швидше відкривайте, швидше! Замінували минулий раз, пам'ятаєте, коли приїжджали мікроавтобуси? Замінували мікроавтобуси, нічого не було. Приїхали, оглянули. Дивіться, замінували, так? Потім замінували станції метро, коли марш відбувався, так? На черговий. Нічого не було. Потім замінували потяг. Добре, що нічого не було. Правильно, тому давайте ми зараз відкриємо, щоб ви тут не замерзли, не отримали запалення енергії. Ребята, ще взорвется! Вся ж труситься від холоду. Давайте ми це швидше зробимо. Я не маю цього повноваження. Ні, ви маєте ці повноваження. Давайте це разом зробимо. А можна логічне запитання, дивіться. А яка ваша функція тоді, якщо ви... Ви ж підражаєте людей. Якщо ви не уполномочені. А який порядок ви? Сейчас поддерживаете, если вы нас спросим, что там, по вашей информации, есть выбухи. Это не по нашей информации. Срочно отводить Хаймеля полиции, потому что взорвется. Вы должны, как противник, который находится уже третий час. За три часа можно доехать от Ровно можно доехать до Киева. Зачем? Да. За три часа в Киеве невозможно проверить объект на выбухе. Да. Поэтому вы, как я выполнительно особа. Мы вас просим проверить. Разом зі мною. Есть ли там вибухівка или оружие? Разом с нами. Якщо є інформація про вибухівку, не можна відкривати. А ви не боїтеся, що зірветься автобус і солдати погинуть? Міліція загине. Це верх непрофесіоналізму. Зараз тут поставити свої ціни. Ми подальше біжимо. Вони загинуть всі. Ви не боїтеся, що вони все загинуть, воно фільм. А уявіть собі, що якби там справді була вибухівка. Хіба можна це робити таким чином, що просто... Звонок друга. Треба портал уточувати. Так, треба психікову як. Давайте евакуюємо. Ви колу руки здійснюєте. Давайте у вас по уставу. Так. Україна, вставай! Я прийшов дружно, п'йов знак приїжджаю. Логічно взагалі. Ваші сотрудники зараз під небезпекою. Що, представник Главку втік вже, так? Це ужас. Так, зробіть порядок. Ви викликайте всіх, і ми уйдемо. Давайте відкриємо машину. Алло. Ваш керівник вам прийде. Ну да, наверное, боїться, що зараз. Ви всі, ви кому дзвонили? Йому? А таким тут і є, це ж ваш керівник. Один з. А кукушки тут немає? До речі, нас товариші. Товариші всі здрави. Вже підтягуються кияни. Чай приносять, от подивіться, будь ласка. Дайте чаю, капець. Де чаю? О, чайку можна чайку. Так що там вони сказали? Що сказали? Сказали, як завжди. Дайте прийде. Так. Можна одну? Можна одну.
Есть сладкие, а это здоровье. Это в смысле здоровья. Я задубил капец в русле. Я вам еще сладкие дам. Сейчас, можно сейчас? Конечно, я вам еще с баночки дам. Просто он нам будет остывать быстрее. Так, еще. А тут алкоголь? Никто. Пока тут что-то не Це ж норма закону пряма. Кримінальний кодекс є. Ви поліцейська, ви включаєте камеру, фіксуємо злочин. І ви попереджаєте цих молодих людей про те, що вони цього злочину не вчиняли. От дві камери включаєте. У вас поліція, комунікація. Прокомунікуйте, поясніть їм, що це для них є кримінальний злочин. Давайте з цього почнемо. Давайте. Будемо потихеньку цей маразм, який є в Україні, виправляти. Маленьких тільки з ваших і з моїх. Почнемо. Давайте почнемо. От давайте, зараз підемо. До речі, крок за кроком почнемо цей маразм виправляти. Можна так? Це не має значення. Це не має значення. Я зі сходу України, так і сюди. Це не має значення. Можемо так, можемо все почати. Ми ж добре приємні. Пані Азарова, можна все почати? Я вам запропонував, що ми зараз разом з вами. Підходимо до цих молодих людей. Ви як поліція комунікації їм пояснюєте, що є вимога закону допустити мене як народного депутата до майна, яка знаходиться в цьому машині. І якщо вони цього не роблять, це кримінальний злочин, який є в кримінальному кодексі. Ви це їм пояснюєте, не я, як зацікавлена особа, а ви поліція комунікації. Я думаю, що вони це знають. Зачекайте. І ви включаєте свої прекрасні камери, і ми цей злочин фіксуємо. Фіксуємо. І ми все починаємо. Давайте. Чому ви не можете? Ми вимагаємо, щоб ми це зробили. Як ви це не можете зробити? Громада вимагає, щоб це зробили. Це не має значення, ви керівник чи ні. Ми говоримо про те, що є закон. І сьогодні ви, як представник поліції, маєте це зробити, тому що ми вимагаємо, щоб ми це зробили. Ми маразм в країні, про який ви знаєте і про який я знаю, почнемо виправляти буквально з першого кроку зараз. Що від вас залежить від мене. Давайте, підемо. Що оперативна група? Давайте ми чекаємо. Ми її не зачекаємо. Я гарантую, завтра о 12 годині вона тут буде. Викликали поліцію? Оце банда там, команда. Спеціально спровокували. Давайте ми не будемо різні питання змішувати одне, добре? Дивіться, ще раз пояснюю. Я не пропоную, щоб я підміняв функцію вибухотехніків чи якусь оперативну слідчу групу. Я пропоную, щоб я виконав мої повноваження, які в мене є. Щоб мені не перешкоджали їх виконувати. Можна так? Що, стільки, так давайте ми це якраз, цим питанням займемося, а не вибухотехніками. Ми їх чекаємо паралельно. Приїдуть, дивляться, нема проблем ніяких. Давайте. Зафіксуємо законні дії. Ми зафіксуємо на місяць. Я з другого гору вже. Ні, так воно вже, вони 3 години вже. І ще збираються 3 години їхати. Ну, в принципі, до 12-го дня. Ми стоїмо тут разом з вами. Я не знаю, чого. Ще раз. Давайте не стояти, а почнемо робити те, що залежить від нас з вами. За інструкцією мені це не положено робити. Я роблю за законом, а не за інструкцією. За законом мені положено проконтролювати дотримання законодавства, яке ви порушуєте зараз. От ви конкретно в тому числі, тому я прошу вас не порушувати раз. Разом зі мною підійти до тих малих людей, щоб ви, як поліція комунікації, пояснили, не я, а ви, пояснили, що вони порушують закон. І зафіксували це. А вимога моя проста. Я хочу мати доступ. Це зафіксовано. Ні. Слухайте ще раз. Пані Азарова, ви є людина, яка представник їхньої системи. Нашої системи правоохорони. І ви, як поліція комунікації, їм це поясніть, будь ласка. Це моя вимога до вас, як народного депутата. Ротація. Давайте ми це зараз... Це йде ротація. Ми тільки пояснюємо, ми пояснюємо, фіксуємо злочин, якщо вони не підпорядковуються закону. От, ну, ясно, ми ж не будемо їх бити. Ну, наш нам їх бити. Ми не будемо чиняти ніяких правопорушень. Ми не будемо чиняти... Слухай, ми і так зараз чекаємо. Ми вже чекаємо 3 години. Можливо, ми ще будемо 3 години чекати. Ми збираємося застосовувати силу до правоохоронців. Застосувати силу закону до правоохоронців. Не силу фізичну, а силу закону. Ви розумієте різницю? А давайте це разом зробимо. А
ми згідно закону діємо. Так ви згідно закону, будь ласка, дійте так, як ми зараз говоримо. Тому що ми зараз вимагаємо від вас діяти. Ви комунікуєте. Ми вже робили комунікацію. Ні, ми ще цієї комунікації не робили. Ні. Це можна розгорнути біля українського дому. Чому вона нав'язує нам правила? Чекайте. Чому тут сцена біля українського дому? Якщо ми зараз говоримо про те, щоб дати доступ до майна, яке собі прибули. Чому тут одне до іншого? Ідеєте з вами? Ну, зараз даний момент. Це, не, це одне зайво, одне другому не заважає. Ми чекаємо. Дуже просто. Це одне другому не заважає. Ми чекаємо слідчу оперативну групу і вибухотехніків, а зараз ми підійдемо до поліцейських, яким ви поясните як поліція комунікації про те, щоб вони не порушували закон. І зафіксуєте їхнє порушення закону. Йдемо. Мене от вас камера працює. Ми на свої стріми зафіксуємо кінці. Пішли, ви пояснили. Це ж народний депутат. Я нічого не розумію. Ви ж не слышите його, коли він просить вас о помощь. Пішли. Ребят, ви ж нарушаєте всі закони. А ми, як обычные люди, вообще это видим. І ми в ужасі, якщо чесно. Паня Азаров, пішли. Ми в ужасі от вас. Ми вважаємо, що це просто провокація. Я не могу. Ви ж не про це з вами домовлялися. Ми будемо чекати паралельно, але вони як депутати прийдуть. Наші бійці мають... Пропустіть! Наші бійці пропустити мене до нового майна. А паралельно, паралельно вибухотехніки, слідчо оперативна група, хай собі їде. Вона вже 3 години їде. 3 години вже їде. Вже їде 4 години. Розумію. Зараз ми самі взяли. Пані Азарова, ви зараз трошки розбігаєшся. Те, що ви пояснили, як поліція комунікації, правоохоронцям, прошу вас. Ми вже чекаємо 4 години. Припинити перешкоджання спецпідрозділу Беркут, як вона зараз називається, Національної поліції, Національної гвардії, незаконно мене не пропустити до мого майна, яке приїхало. Вони закон порушують. Ви зможете, не переживайте, будь ласка. Я беру на себе відповідальність за своє власне життя. Це моя власна відповідальність. Я готовий взяти її на себе. Я це публічно заявляю. І офіційно. Я офіційно вам заявляю, що я на себе беру цю відповідальність. Тому я просто прошу, щоб мені не перешкоджали. Поясніть, будь ласка. Є пропозиція. Хай вони розшукають. Спецпризначенцям і співробітникам Нацгвардії, службовцям. Поясніть, будь ласка, як поліція комунікації їм, що вони порушують закон. Поясніть їм, будь ласка. Ви нічого не пояснили. Ви поясніть публічно, щоб громадяни України це бачили і чули. Кому ви пояснили? Сказки розказуєте. 6 станцій метро теж взорвали. Юрій Богданович, ну, таких поліцейських можна знімати. Прямо... Слухайте, будь ласка, поясніть вашим колегам. Я пояснила нашим колегам. Это все мусорская договоренка. Ні, ви не пояснили за те, що вони порушують закон стосовно мене, персонально. Ви це їм поясніть. Якщо ви це не зробите, вам треба їхати на схід опять, розумієте, в АТО. В чому ж комунікація тоді? Що ви тут робите в Києві? При чому тут не кажуть? Це не комунікація, це оттягування. Прийшов і Крим, і Кримський. Кримського АТО не було, давайте ми не будемо. Не будемо. Вже питаєте, все перепутали. Кримське АТО і Східне. Нас турнів роблять! Поселище Кримське. Ми не лохи, ми народ! Відкривайте самохід! Я нічого не попутав. Я трохів, він все остальний новоїдар. Ну, будь ласка, ну навіщо ви відхиляєтесь від теми? Ні, не добре. Тому що, будь ласка, поясніть поліцію. Це болтовня дешева! Вона що, не перебуває? Це дешева болтовня!
Ви їм пояснили, що ви нас хочете далі всіх разом морозити. А я їм хочу пояснити, щоб ви... Нас не треба морозити, треба відкривати ними закону, коли вони мені перешкоджають. Вони знають цей закон. Ні, не знають. Ви їм поясніть, тому що ви поліція комунікації. Це ваші колеги. Будь ласка, їм поясніть. Чи ми не можемо перешкоджати? Скільки ж ви? Скільки? Діяльність народного депутата. Але коли є анонімне повідомлення про замінування, ми чекаємо вибухотехніки. Без але. В законі не написано але. В законі про статус народного депутата стаття 27, але немає. Не буває. Тому, будь ласка. Тому, там написано, там прописано, що якщо немає інших... Немає. Там цього немає, немає, пані Азарова. Ви помилилися. Зайдіть, будь ласка, 27 статтю статусу народного депутата. Давайте, щоб вони не взірвалися, поліцейські, хай вони розійдуться, а ми народом підійдемо до машини. Жіночка, у поліцейській формі. Тут юристів багато, розумієте? Ми всі умні. Покажіть, будь ласка. Мені просто треба... Слово. А скільки вам почасово платять за те, що ви відтягуєте ситуацію? Мені нічого не платять. Я перед всією країною кажу. Мені нічого не платять. Пані, зробіть нам ситуацію, щоб ми відкрили самохід. Зараз, почекайте. Ви сказали, що зараз покажете статтю 27. Будь ласка. Де ваша брошурка? Поки шукайте. Хлопці, відкрите нам самохід, ми хочемо перенести веч. Я хочу на мітингах навчитися українську мову розмовляти. Це добре. Чув наказ при першій спробі протидіяти, затримувати. У них може бути наказ злочинний будь-який. Цей злочинний наказ, який вони отримали зараз. Так само є. Порошенко бере примір з Путіна. У них договорняк. Це правда. Він абсолютно копірує поведіння. Поведение Путина, они друзья. Пані Азарова, ви знайшли брошурку вашу? Знайшли. Давайте, ми хочемо. Коли бомба, то приїжджає поліція так, щоб нікого тут немає. Это спеціально делается ситуація. Спеціально. 351 статтю кримінального кодексу. Вони знали відповідальність за... А боїться власть, боїться нас. Боїться. На Западі він розказує, що будемо хороші, а тут народ завтра виїде, і опять буде против такого хорошого. Ви хочете до нас, ми разом прийшли. Ні, я хочу пояснити хлопцям, пані Азарова, багато людям, некоторим, які не розуміють нас, да? Я просто хочу немножко провести аналогію 17-го года, 100 лет назад. Тогда были большевики, вы не коммунисты. Мы за рыночные условия, мы за человеческие условия развития. Но ситуация следующая. Мы люди идеологические. В 17-м году прошлого века никакая армия Антанты, никакая вооруженная армия до зубов, ничего не смогли сделать с людьми. Людьми просто развалили всю систему и взяли власть в свои руки. Понятно, да? Поэтому, когда нам расскажут, что мы стоим за деньги, никому не верьте. Мы все люди идеологически накачаны. Мы ничего не боимся вообще. А вы стоите за милостыню? Понятно, мы ничего не боимся. Которую вам платят, это милостыня. Посмотрите, в Грузии сколько сегодня получают. И многие здесь, кто есть, готовы даже пожертвовать своей жизнью. Вам понятно, да? Бросает, и вы их едите, глотаете. Объект не слабо. Потому что нам есть что терять, ребята. Вот мне есть что терять по жизни, поверьте. Мне есть что терять. И моему ребенку есть что терять. И я буду рвать пасть за то, чтобы изменить эту власть. Поверьте мне. Меня можно только убить, пацаны. Вот кто хочет, можете меня убить. Понятно, да? Какого вибуху? Это же мальпування. Пані Азарова, будь ласка, ви сказали, що ви хочете... Ми мирні люди. Давайте разом читаємо. Ви пишете в інтернеті Конституцію, там є щодо інструкції. Ви читаєте? Ви читаєте який закон? Азарова, що ви читаєте? 27 стаття, відкривайте, давайте подивимося. Давайте сюди прошу. Самі знаєте.
Якщо так інституція... 300 хорошо підготовлених вооружених бойців візьму перлак. Знайшли? Ну, там ніхто не діє. Головна задача – создати ситуацію, при которой на вулиці Києва вийде мільйон чоловік. То, що произошло в Южній Кореї. Когда вийшло мільйон чоловік, заблокировали все. Заблокировали парламент, адміністрацію, все. Давайте нам поможемо. Розійшов школу. І президент вже в отставку. Ні, ви підсвічували, щоб вам було краще вийти. Ми точно так же собираємося зробити. Я ж це саме не люблю. Да, прекрасно, правильно статтю дивитесь. Правильно, не ховайте далі. А чого спрячусь? У нас є депутатська етика. Давайте, етика. Етику ми розберемося з етикою. Давайте з правами. І що ви маєте робити в цьому випадку? Давайте. Немає, не підготовила себе до вашого. Давайте я поможу. Можна? Можна. Давайте. Можете внести корективи свої. Ви прочитайте, щоб вони знали. Вони не знають, що... Чому ви вірите? Не знають, що вони треба давати. Тому що ми всі розслідні, що ми всі І всі наші діти. Ну, Базарова в туалеті повісить. Це все фігня. Перепрошую, шановний. Ви цю інструкцію самі читали. Якщо у вас є якісь... Я знаю вашу інструкцію на пам'ять. Вона оце інструкція. Ось вона. Понимаєте? Ви мені розказуєте інструкцію. Конечно, могут сказать, это придурок. Будет инструкция не пропускать. Дивіться, написано. Народний депутат, 17 стаття. Народний депутат, діючого скликання, при пред'явленні посвідчення народного депутата України, користується правом безперешкодно. Народний депутат діючого скликання при пред'явленні посвідчення народного депутата України користується правом безперешкодного відвідувати органи державної влади, органи місцевого самоврядування, також правом безперешкодного доступу на всі підприємства, установи, організації, розташовані на території України, незалежно від їх підпорядкування, форми власності, режиму секретності, вимоги про пред'явлення чи оформлення інших документів, а також особистий догляд народного депутата, огляд та перевірка його речей забороняється, якщо інше не встановлено законом. Якщо інше не встановлено законом. Тобто, це означає, що я маю право, а от вас тут, до речі, ще для вас спеціально, напевно, підібрали тлумачення Конституційного суду. Що так, стосовно це я сам особисто підібрав. Так, і де написано, що право народного депутата забезпечується безперешкодно, і вони не можуть бути обмежені з підстав підпорядкування, форми власності таких об'єктів, встановленому на ньому режиму секретності і так далі. Тому я вас прошу зараз, як представників поліції, і всі ми громадяни просимо, дати мені доступ до мого власного майна, який знаходиться отут, на площі Європейській, і не перешкоджати у вигляді поліції, спецпризначенців, Національної гвардії, які просто перешкоджають мені до мого доступу до мого майна. А ви як... чим ви можете підтвердити своє майно? Тим, що це майно, воно зовсім друга інформація. Тим, що це майно, воно прибуло сюди, як сцена і звук для проведення мирної акції протесту. І увага, ініціатором і організатором мирної акції протесту є рух нових сил. Я є народний депутат, представником руху нових сил. От, який сьогодні також є одним із членів Ради партії Руху нових сил, керівником цієї політичної сили, для того, щоб провести мирну акцію протесту. І за нашим замовленням це майно прибуло сюди. От і все. Тому я спрошу дати мені доступ до майна, яке прибуло за нашим замовленням сюди. Я пам'ятаю, я зрозуміло про 17 жовтня ви теж казали, що ваше власне майно. Я зрозуміло про це говорю. 17 жовтня? Що вам не подобається 17 жовтня? Ні, ну просто сьогодні говорили, що дуже багато звернень було про втрату майна. Так, втрату майна, який Порошенко дав команду Авакову, а Аваков без відповідних рішень суду знищив майно громадян України і наше в тому числі, які знаходились під Верховною Радою. Коли за рішенням суду до вас приходять в квартиру на огляд вашої квартири, то це не означає, що можна знищити квартиру. Різницю ви відчуваєте чи ні? Так от, рішення суду, яке було пред'явлене при огляді майна наметного містечка, палаток і все інше, в рішенні суду було вказано огляд, в кращому випадку це обшук, але ні в якому випадку не знищення. Ви, представники поліції, ви знищили все майно, яке там знаходиться, знищили, розумієте?
Різницю відчуваєте? Ми не знищували. Ви разом з комунальними службами, тому що ви... Якщо вони протидіяли, отримали офіційне повідомлення, що це не ви, а це комунальна служба, а комунальна служба каже, що це зробили ви. Тому, будь ласка, роз'ясніть статтю 17. Статтю 17 роз'ясніть про статус народного депутата закону, поліцейським, який знаходиться перед вами. От за нашими спинами. За те, щоб не нам, мені особисто, не блокували доступ до вас. Пане Дорогі, роз'ясніть. Ми дочекаємося фахівців. Так, ми не дочекаємося. Ви не дуріть нас, на що ви дурите? Ви ж дурите 100%. Ви дурите? Тітло дурите? За дурака приймаєш. Четверта година. Оцю масу людей сільки тримаєте за бовдурів. Ну ви що, давайте дочекаємося. Перед вами народний депутат і люди. Ви доіграєтеся. Ви комунікатор. Зачем ви мене приймаєте за дурака? Зачем ви приймаєте за дурака? Ні, це ви з нами спілкуєтесь. Ви стоїте. І вже третя, четверта година. А чого ви мовчите? А за що ви відповідаєте? Що ви відповідаєте? Вже четверта година, що ви пояснюєте? Ну я говорю, ви не приймаєте мене за дурака. Ви отримали нас команду, комунікацію зі мною. Ви з народним депутатом отримали запитання, комунікуйте з тими з поліцією, щоб вони з собакою, без собаки. Пане Юрію, розкажіть, будь ласка, що тут зараз відбувається і, власне, які ваші подальші дії? Тут зараз відбувається порушення Конституції і закону України про мирне зібрання. А саме зараз заблоковано в цьому автомобілі сцену і звук, яка відповідно до заявки організаторів, а це організаторами Руху нових сил, має бути розміщена на Майдані Незалежності. Я був в автомобілі, який приїхав сюди, в кабіні, значить, спецпризначенці оточили автомобіль, заблокували автомобіль. І до цього часу ви бачите цю всю картину, де присутні Нацгвардія, спецпризначенці Національної поліції. Вони говорять про те, що цей автомобіль перевозить зброю. Вони говорять про те, що тут вибухівка і все інше. Причому мені, як народному депутату, не дають доступ офіційний до автомобіля, де є майно, яке має містити собі сцену і звук. Всупереч вимог статті 17 закону про статус народного депутата, всупереч вимог кримінального кодексу про перешкоджання діяльності народного депутата, вони виконують злочинний наказ, заблокували майно і не пропускають. Ціль дуже проста – перешкоджати і не дати можливість провести завтра мирну акцію протесту на Майдані Незалежності. Скажіть, будь ласка, до якого часу ви тут плануєте бути? Що, ну, зараз? Я скажу, що ми тут вже зараз з вами знаходимося, я не знаю, ви пізніше приїхали, вже в четверту годину поспіль. І четверту годину поспіль, в суботу, вихідний день, сюди не може приїхати група так званих вибухотехніків. Ви бачили на Майдані заставлені конструкції. Ці конструкції начебто присвячені 4-й річниці анексії Криму. Пан Порошенко дав команду заставити ці конструкції на Майдан цими конструкціями. Коли він заставив ці конструкції, і ми все рівно завтра прийдемо на Майдан, пан Порошенко дав команду не допустити можливість встановлення сцени. Сьогодні для того, щоб зрозуміти, чи це дійсно меджліс кримсько-татарського народу організовує акцію на завтра, ми зустрічалися, я особисто зустрічався з народним депутатом Мустафою Джемільовим і з героєм України Хмарою, разом з двома героями України. Так от, Мустафа Джемільов нам офіційно сказав, що ніякого відношення джемеліс кримсько-татарського народу до проведення завтрашньої акції немає взагалі. Взагалі ніякої. Мало того, він зв'язався з паном Кличком. Це є голова міста Києва,
мер міста Києва, який сказав, що цим всім керує і займається Ковальчук з адміністрації президента, і Сергій Проскурня – це та людина, яка от повивішувала ці всі плакати, і яка намагається імітувати начебто флешмод від імені кримсько-татарського народу, який просив особисто у Меджлісу кримсько-татарського народу листи на те, що начебто вони це роблять. І Меджліс кримсько-татарського народу дуже чітко сказав, що ніяких акцій завтра він не проводить. Ніяких взагалі. І відмовився надавати будь-які листи. В тому числі вони чітко заявили, що вони категорично проти спекуляції на святих речах. Це анексії Криму Путіним, агресором Путіним. Тому те, що зараз відбувається, це все продовження одного ланцюжка. І цей ланцюжок, знаєте, звідки почався? Спочатку з блокування потягу Перемишль Київ, потім з мінування переходу прикордонного Шигині, потім замінування всіх станцій метро на минулому віччі, яке було, потім з цих всіх стел, так званих, і конструкцій, які стосувалися героїв Небесної Сотні. Зараз продовжується перекриттям за спинами кримсько-татарського народу і того горя, яке ми отримали по анексії Криму. І зараз ці бандити використовують спецпризначенців, якому ми, як громадяни України, платимо великі гроші для того, щоб їх вчили ловити бандитів. Вони сьогодні, для того, щоб цих бандитів не повикидали з їхніх кабінетів, блокують тут майно, блокують тут світло, звук, сцену, для того, щоб завтра зірвати проведення мирної акції протесту. Це порушення Конституції, це порушення кожного права громадянина України на мирний протест. Скажіть, будь ласка, ви зараз чекаєте слідчо-оперативну групу? Чи так? Так, ми зараз чекаємо, щоб генеральний прокурор Луценко, щоб Аваков дали вказівки відповідні підлеглим своїм розблокувати і припинити це неподобство. Ми зараз чекаємо формально, підкреслюю, формально ми чекаємо зараз оперативну слідчу групу, але реально ми чекаємо, поки пан Луценко, який брехав на всю країну, що він не буде перешкоджати мирним акціям, в такий спосіб разом з Аваковим це роблять і перешкоджають. Тому що вони зараз слугують страху і повністю забезпечують цей, знаєте, страх Порошенка перед власним українським народом, який завтра вийде на Майдан Незалежності і скаже все, що він думає стосовно Порошенка, стосовно режиму, який він намагається встановити, стосовно тої диктатури, яку він вже почав встановлювати, разом з Путіним. Путін в Росії, а цей в Україні. Скажіть про затриманого. Що свідомо, чого його затримали, куди він зійшли? Ми знаємо, що один із журналістів, принаймні людина, яка стрімала, була просто так затримана отут, на цій площі. Ви бачите, що всі громадяни України, які тут присутні, вони все розуміють, ведуть себе дуже коректно, навіть якщо якісь емоції вирують, то дуже спокійно. Тому що ми розуміємо, що це робиться спеціально з метою показати тут якийсь дебош, показати тут якісь, знаєте, якісь незаконні дії. Ніяких тут незаконних дій з нашого боку немає. Ми діємо виключно законно і вимагаємо, щоб поліція робила так само. А вона робить це навпаки, поки що. Тому ми вимагаємо офіційно дати вказівки, припинити порушення закону, от, і розблокувати майно, яке має бути там. Якщо вам розблокують машину, але от, власне, на Майдан не будуть пускати, що ви тоді? Ми чітко запитували у пані Азарової, яка є уповноважена поліцією для комунікації щодо проведення акції мирного протесту, і ми задали пряме питання. Чи вона знає про те, що завтра має бути акція? Вона сказала так, тому що заявка відповідно зареєстрована, вона їм надійшла. Ми задали друге питання. Чи є заборона на проведення акції, власне, на Майдані Незалежності? Вона сказала ні. Тому жодних правових, юридичних, законних підстав сьогодні не допустити цю машину чи не дати можливість встановити сцену немає. Всі інші речі, які будуть здійснені в такому ключі, блокування, перешкоджання – це порушення Конституції і закону. Тому я би хотів, щоб ні Кличко, ні інші посіпаки, ні Аваков, ні Луценко не робили цього. Щоб вони цього не робили. Тому що український народ зараз чудово все розуміє і дуже уважно стежить за тим, що тут відбувається. І за тим, що буде завтра відбуватися. Завтра не тільки в місті Києві громадяни України вийдуть на акцію протесту, а більше як в 40 містах по різних великих і маленьких містах, щоб сказати Порошенку, що він має піти відставку. І хоче він це чути чи не хоче він це чути, він як гарант Конституції має дотримуватись Конституції. Його власні страхи не мають блокувати йому мозок, розум і здоровий глузд. Тому що ми так думали, що ми обирали президента, який буде
дотримуватись законів і Конституції. Тому ми цього від нього вимагаємо. Добре, дуже дякую. Як вони можуть це запропонувати? Для машини маєте? Зберемося і пройдемо. Яка проблема? Для машини маєте? Напевно, маю на увазі для машини. Ви маєте на увазі для машини? Ви мені поясніть, як вони це зроблять? Ланцюг зроблять чи що? І машинами, і тими, ідолами. Щоб людей не пропустити? Хай зроблять! Хай зроблять, це ще краще буде. Давайте, хай зроблять. Це смішно звучить. Ну що, я статей депутат. Те, що закривати метро, жильці знають, для цього якісь мої готові. На телеканалах розказують, які вони хороші опозиціонери. Я думаю, що іншим депутатам треба дзвонити і писати їм. Чого ви мене питаєте, дичі? Та у нас телефонів нема, у вас є їхні телефони. Я вам дам телефон. Бажання подзвонити, я вам всім дам. Київрада? А? Київрада? Ні, Верховної Ради мається. Мене, наприклад, постійно в Фейсбуці блокують, я не можу ні поширити, нічого. Якась гідота кожен місяць, як тільки на місяць заблокували, як тільки я знову коментарі пости. Знов якась гідота на мене пише і знов блокує. І знов не те, що я зараз написав, а те, що колись. І по тій ж самій справі і коменту блокують кожен раз. А де пані Азарова, яка тут комунікацію від поліції з ними? Де вона ділася? Я не розумію. На своїм місці. А треба там вона виконувати комунікатора і знімати. Вона виконує місяць по зволіканню затягує час. Це вони засвітилися, що вона не виконує. Це зрозуміло. До світла в неї виходить. Хай світяться. Тотальне беззаконня. Просто таке. Що там кажуть? Їх дали. Рахували ті, що вони, якщо вони працювали цей період, то їх не дали. А приори це неправильно. Як правило,